Андрій Бондарчук «Жив собі хлопчик» повість. Читає Світлана Горлова. Від автора. Під час Великої Вітчизняної війни багато піонерів, хлопчиків і дівчаток хоробро боролися з фашистами, допомагали воїнам Червоної армії громити загарбників. Часто юні герої, щоб виконати завдання, ризикували своїм життям, але завжди були вірні військовій присязі і добивалися перемоги. Ця невеличка повість написана за подіями, які справді відбувалися. Був такий хлопчик, що пройшов довгий бойовий шлях із солдатами і офіцерами танкового полку Червоної армії і брав участь у визволенні рідного села. Згодом він сам став офіцером-танкістом. Якось уночі. Уже кілька днів сонце не виглядало з-за сивої пелени хмар. Хуртовина майже не втихала, кружляла і сіяла сніг. Вітер свистів, гасав між безлистих дерев, а впавши на землю, гнав поземок. За селом синіли холодні ліси, дороги перетинали снігові замети. Зимова ніч. Лютий 1943 року. Командир танкового полку зупинив бойову машину і, присвітивши ліхтариком, розгорнув карту. Чи не збилися з дороги, вкралася думка. Майор відштовхнув кришку баштового люка і став дивлятися в нічну темряву. Синіє смуга лісу, а перед нею руїни будівель. Серед снігів стирчать димарі хат, принишклі голі сади, засніжені згарища. Лише край села був ваніє силует вцілілої будівлі. Тиша, наче в льосі. Навіть собака не гавкне. Це ж, мабуть, залишки села. Згадав свою рідну домівку на Вінниччині, сім'ю, батьків, братів і сестер. Про їхню долю він нічого не знав. Танки рушили до села. Тихо вуркочучи, перемелювали гусеницями снігові кучугури, дерлися на пагорби, тягли за собою гармати, автомашини, легкі танки, які не могли просуватися по такому бездоріжжю. А зверху на броні, загорнувшись у кожухи, притиснувши до себе автомати, сиділи піхотинці, мов приклеєні чи приморожені. Під товстими сніговими шапками вгадувалися землянки, хлівчики, погрібники. Над цим підземним селом, ніби охоронець, стовбичила колишня колгоспна комора. Ні вогника, ні душі кругом. Лише вітер жалісливо скиглить, сердито жбурляє в обличчя колючим снігом. Мовчазна річка звивається поміж крутих берегів, наче крадучись ховається десь під льодом і снігом. Танки зупинилися серед руїн. Попереду зненацька повисла в небі одинока освітлювальна ракета і розтанула в темряві ночі. З пітьми виринули розвідники в білих маск-халатах. Начальник полкової розвідки капітан Богулько доповів: «Товаришу майор, у селі німців немає. Хоч і самого села теж майже немає. Замість хат землянки, погреби, люди в лісі, кажуть, що там партизани. Колгоспна комора ретельно перевірена, там уже грубка буржуйка топиться, і штаб можна розташувати». «Не поспішай, капітане», – зауважив майор. «Ти ж розвідник. Комора – чудовий орієнтир для ворога». «Все зважив, товаришу майор. Орієнтиром вона не може служити, бо стоїть за пагорбом. Німцям її не видно». «Тоді гаразд», – погодився майор. Розвідники швидко обжили колгоспну комору. На підлозі, на ящиках, у засіках, закутавшись у шинелі й кожушки, поснули солдати. Богулько сидів на ящику, брав з речового мішка по одному житні сухарі, гриз і куняв. Коли рука повисала, сухар падав на ящик.
Нарешті у малесеньких віконцях під стелею засіріло небо. Рипнули важкі двері. До приміщення зайшов командир взводу розвідки лейтенант Луканчук. Цокнув каблуками, козирнув командирам. «Товаришу майор, у селі в одному погребі ми знайшли покійницю, а біля неї двоє дітей. Вони в тяжкому стані, потребують термінової допомоги». Комісар поспішив за Луканчуком. У холодному темному погребі на соломі лежала жінка у подертій одежі і валянках. Поруч сиділа дівчинка років 9, закутана в ватяну ковдру, а в кутку стояв хлопчик років 11, обоє худі, бліді, замурзані. Вони тужно дивилися на військових, які мовчки, присвічуючи ліхтариками, оглядали погріб. Раптом хлопчик підвів очі, і в них наче блиснуло світло ліхтарика. «Учора мама казала, що ви скоро прийдете, а ви не прийшли вчора. Чому ж ви забарилися? Чому?» Він схлипнув. «Ви не з цього села, хлопчику?» – запитав комісар, почувши його українську вимову. «Як тебе звуть?» «Матвійком. Ми з України, з Житомирщини. Перед війною до тітки в гості приїхали. Вона загинула в партизанах, а ми у погріб від фашистів сховалися. Якби ж ви прийшли вчора, мама вас так чекали». Бійці, затиснувши шапки в руках, винувато схилили голови. Піднявши на Луканчука очі повні сліз, хлопчик змовк. У болісному дитячому погляді затаїлося і горе, і радість, і туга за матір'ю. Фашисти. У садку біля згарища викопали могилу. Солдатам часто доводилося ховати бойових друзів, та цього разу серце особливо стискалося від жалю і злості, боліло за малих сиріток. Дітей віднесли до медично-санітарної частини, там їх скупали, нагодували, і в просторі колгоспній коморі знайшли для них теплий куточок. Дівчинку звали Женя. Вона згасала на очах. Уже не могла пригорнутися до брата. У Маринні все кликала маму, про щось із нею безладно гомоніла. На третій день смерть здолала і її. Не могли врятувати навіть військові лікарі. На згарищі виросла ще одна могилка. Хлопчик, назавжди прощаючись із сестричкою, міцно тримався за руку медсестри Зіни і раз у раз витирав сльози. Зіна взялася його опікати, і хлопчик залишився при медчастині. «Товаришу майор», – попросила дівчина командира полку, «хлопчика, знайденого у погребі, прошу вважати моїм братом і залишити його у полку». «Подумаємо, подумаємо, сестричко», – сказав командир. Тепер у Матвійка нікого з рідних у селі не було. Лишився він сам, мов той димар від спаленої хати. «Дядю Васю, посидьте біля мене трошки», – часто просив Матвійко кухаря, єфрейтора Замримуху, коли той приносив йому обід. Замримуха усміхався в довгі висячі вуса, присідав на кілька хвилин біля хлопчика. Він згадував своїх трійко дітей, що десь там лишилися в окупації на Київщині, і мовчки тримав Матвійкову руку, тамуючи біль. Матвійко наче став йому за старшенького сина. Хто знає, що з ними там? За хвилину єфрейтор тихо казав: «Мені довго не можна затримуватися, котел кипить. Я згодом ще прибіжу». Полк відпочивав після тривалих боїв. Та ось прибуло нове поповнення, і якось на світанку пролунав сигнал вирушати в путь. Загули мотори, заскриготали гусениці, і танки поповзли по дорогах і полях, завіяних снігом. Матвійко їхав на машині медсанчастини, ще кволий, виснажений.
А можливо, й на кухню. Замримусі допомагати. Роботи вистачить. Головне, щоб при полку залишився. До дяді Васі? А назад у село не повернуть? Не хвилюйся. У селі тобі ніде жити. Отже, й не повернуть. Ми з лікарем Вірою Васильівною попросимо командира полку і комісара, щоб залишили тебе у нас, вихованцем. Я розвідником хочу бути, як лейтенант Лукончук, щоб ходити в розвідку. Зіна усміхалася. Розвідником бути важко. От і добре, я все робитиму. Тобі ще рано, Матвію, видужуй скоріше. На одному з привалів зосереджена, сувора на вигляд лікарка Віра Васильівна пішла до командира полку. Полк саме зупинився у спаленому, розореному селі. Командир оглядав бойові машини. Товаришу майор, той хлопчина, якого знайшли в погребі, проситься до розвідників. Може, і справді він там буде корисний? Хлопчик розумний, кмітливий. Командир полку мовчки глянув на лікарку. Наче два волохаті джмелі заворушилися на верхній губі короткі руді вуса. Так зразу й розвідники? Постукав по броні танка пальцями, наче по клавішах. Іване Никифоровичу, наполягала Віра Васильівна, ми повинні подбати про хлопчика, коли він до нас потрапив. Петре Петровичу, майор обернувся до начальника штабу, передайте хлопчину поки що зв'язківцем при штабі, а потім десь у дитячий будинок влаштуємо. Потурбуйтесь з комісаром про нього. Віра Васильівна про дитячий будинок Матвійкові не казала нічого, не хотіла засмучувати. «Підеш поки що до зв'язківців?» «Так наказав командир полку», – передала вона Матвійкові. «Там тобі добре буде. Познайомися з телефонами, з радіостанцією». «А в солдати мене приймуть?» «А як же? Вважай, що ти вже солдат. І обмундирування видадуть». По-материнському обняла вона хлопчика. Пролунав сигнал бойової тривоги. Ворожі танки обходили полк з правого боку, загрожуючи оточити дві роти, які вирвалися далеко вперед. За лісом гримів запеклий бій. Захлиналися довгими чергами кулемети, вибухали снаряди, ревіли в небі літаки. Матвійко прислухався до звуків бою, сидячи в санітарній машині. Враз заревли танки і помчали на переріз ворогові, піднімаючи снігову куряву. «Чуєш, Матвію, який бій?» – підбігла до машини схвильована Зіна. «Я біжу туди, там уже є поранені». «І я з вами! І я!» – вигукнув у слід їй Матвійко. «Нікуди ти не йди!» – обернувшись, посварилася вона пальцем. «Коло кухні воюй, поможи дяді Васі! Хлопці після бою як вовки голодні будуть!» Кухня диміла у пошарпаному снарядами садку за погрібником. «Дядю Васю, товаришу єфрейтор, гляньте, скільки наших танків, а ми з вами тут сидимо», – кинувся Матвійко до Замримухи. «Без нас танкісти не змогли б воювати. Хто ж їх нагодує?» «Ой, дивіться, наш танк спалахнув! Дядю Васю, товаришу єфрейтор, він вибухнув!» Хлопчик у відчаї затулив долонями обличчя. Там, де гримів бій, чорними смолоскипами горіли підбиті танки, злітали вгору розтрощені гармати і падали на землю з жалісним виттям. Скоро з'явилися перші поранені. Медсестри і санітари забігали, заметушилися, потяглася вервечка зелених шинелей, полонених фашистських вояк, уже без автоматів. Вони не реготали і не співали, як тоді, коли палили хати в тітчиному селі. Куталися в ганчір'я, аби не обморозитися. Матвійко вперше побачив фашистів полоненими. Він не уявляв, що вони можуть бути такі жалюгідні і нещасні.
тьотю Зіно, давайте я допоможу вам. Допоможи, братику, допоможи. Ось тут потримай, не бійся. Після бою настала незвичайна тиша. Лікарі і санітари перев'язували і відправляли в тил поранених, а кухар Замримуха ходив між підводами, перед дорогою напуваючи поранених чаєм, який приніс у великому термосі. Розливав у великі солдатські кварти. «А тепер іди допоможи дяді Васі напоїти тяжко поранених», – сказала Зіна Матвійкові. Хлопчик роздавав солдатам гарячий чай і згадував, як мама теж напувала його чаєм з малиною, коли він хворів. Це було ще вдома, ніби 100 років тому, ще тоді, як не було війни. До тітки в гості. Весна 1941 року стукала в двері, жебоніла струмочками, скликала дітвору. Пригрівало сонечко, пагорби за селом почорніли. У небі лунали радісні голоси журавлів: «Кру, кру, кру!» «Це вже твоя, Матвійку, 11-та весна курликає над селом», – сказала мама, проводжаючи очима у синьому небі пташині зграї. «Гарно полетіли!» Матвійко теж розшукував у небі журавлині ключі, проводжав поглядом. «Мамочко, а вони вище заводської труби полетіли, бачите? Ген аж за неї полетіли, добре їм, літають куди самі захочуть. От би мені так!» «Не поспішай, прийде час, і ти полетиш». «Хі-хі, куди я полечу? Хіба що восени в 4-й клас. А Женька-жменька тільки-но в 2-й», – піддражнив сестричку. «Мамочко, воно поштарка листа нам показує, до нас іде», – перша помітила метка Женя і побігла назустріч листоноші. Повернулася, розмахуючи над головою конвертом. «Це від тітки Наді», – зраділа мама. «Зараз почитаємо». Мама розгорнула листа, пробігла по синіх рядках. «Запрошує тітка Надя нас у гості. Її старший Прохір, ваш двоюрідний брат, саме в армію пішов. А менший Сашко на курсах трактористів при машинно-тракторній станції вчиться. От і просить, щоб ми приїхали на канікули. Пише, щоб вас обох я обов'язково привезла». «То це ми всі поїдемо?» – зраділа Женя. «Всім не можна. Дідусь і бабуся вже старенькі. Хтось має з ними залишитися. Доведеться тата й Захарка просити». «А я поїду», – зрадів Матвійко. «І я!» – застрибала на одній нозі Женя. «Чого тітка Надя так далеко живе, не в нашому селі?» допитувався хлопчик у матері. «У дорослих так буває. Там живе дядько Єгор. От вона вийшла туди заміж». Матвійко і Женя нетерпляче рахували, скільки ж днів лишилося до від'їзду. Щодня закреслювали одне число в календарі. Ось уже і 5 червня, 8, 9. Ще 2 дні і ту-ту. Нарешті й 12. Ранесенько тато пішов до колгоспу, узяв підводу, щоб доїхати до станції Брівки, яка від Маковіївки за 7 кілометрів. Брат і сестра самі прокинулися, швиденько зібралися в дорогу. Біля воріт уже стояли старші брати Захарко і Петрусь, діди з бабою, які прийшли із старої садиби, щоб попрощатися. Дмитрик, найкращий Матвійків друг, підгодовував коней пучком трави. Навіть котик Мурко вистрибнув на стовпчик біля воріт, а песик Гавчик довго біг за возом. Уже за селом Женя і Матвійко взялися впізнавати свою хату здалеку. По одинокій березі і дикій груші на городі, по розлогій осиці, що височіли над хатою. А от уже й поїзд стукотить по рейках. Цікаво їхати. На станції, куди прибули мама,
бо більше підвід біля станції не було. «Он ви які молодці, повиростали, що й не впізнати», подаючи кожному руку, гомонів дядько Єгор. «Ну, вмощуйтесь ось тут на сіні та поїдемо. Там тітка Надя на вас чекає і не дочекається. Обід готує, як на 1 травня. Заскучала дуже». «Дядьку Єгоре, дайте мені віжки. Я люблю кіньми правити», – попросив Матвійко. Хлопчик роздивлявся на озера, широкі луки з густою осокою і високим очеретом. На воді великими табунами плавали гуси і качки, хапали одне поперед одним рязку і кричали. Невелике чепурненьке село Миркуші розтяглося поміж рівним полем і широкими луками. Будинки, складені з колод, не біліли, як у селах на Україні, а сріблилися вимиті дощами. Стріх ніде не було видно, дахи дерев'яні, високі ворота і паркани теж із дощок. «А у нас хати кращі, біленькі», – похвалився Матвійко. «У вас такі, а в нас такі. З чого є, з того й будують люди. Побачите наше село? Підемо в ліс до дядька Матвія. Там і грибів, і клюкви повно. Зайців та їжаків надивитися, а може й лисицю зустрінемо», – пообіцяв дядько Єгор. «Я вже лисицю бачив, коли їздив у ліс по дрова. А я ще не бачила», – сказала Женя. Біля воріт їх зустріла тітка Надя. Втираючи сльози, радісно метушилася, обнімала всіх, цілувала. А тоді раптом сказала: «Ой, чого ж ми стоїмо? Ходімо до хати, обід прохолоне». «У добрий час ви приїхали», – сказав за обідом дядько Єгор. «У нас косовиця починається, найкраща пора року». «Ти знаєш, Оксано, як тут гарно на косовиці ходять», – підтвердила тітка Надя. «Просто як на свято. Навіть святково одягаються. І поки роса не спаде, то всі луки свистять косами. Тільки хустки та сорочки біліють. Любо глянути». «А нас візьмете на косовицю?» – запитав Матвійко. «А як же?» – пообіцяв дядя Єгор. «Я водоносом буду», – попросився Матвійко. «Тільки на косовицю треба дуже рано вставати», – попередила тітка Надя. «То й що? Я люблю рано вставати», – погодився Матвійко. «А що я буду робити?» – запитала Женя. «Тобі теж є робота. Під лісом суниці збирати», – сказав дядя Єгор. Ще до схід сонця братик і сестричка позлазили з печі, де спали. Вибігли на росяний спориш, заойкали від прохолоди. Прокидався голубувато-рожевий ранок. Під мантачками дзвеніли на луках коси, перегукувалися з перепелами в житах. Фіть-фіть, фіть-фіть. Шурхотіла соковита густа трава і лягала рівними зеленими покосами. Пахло суницями, які де-не-де вигулькували червоненькими китичками поміж зелені. Кілька днів тривало свято на луках. Матвійко і Женя підхоплювалися ранесенько і поспішали за косарями. Потім бігали перекидати покоси, ворушити духмяне сіно, щоб швидше сохло. Наближалися жнива. У тихі теплі вечори на узлісі гуляла молодь. Палали багаття, грала гармонія, лунали пісні, жарти, сміх. Матвійко, відпросившись у мами, теж гасав між парубками зі своїми новими друзями. «Узавтра підемо в ліс до Матвія», – пообіцяв у суботу за вечерею дядько Єгор. «Він лісником працює. Але треба ранесенько встати, як на косовицю, бо ліс найкращий уранці». Хоча трохи не доспали, хоч і щипала роса за босі ноги, зате Матвійко і Женя Жменя почували себе в лісі, мов у казці. Від лісових пахощів аж голова паморочилася. На галявинах рясніли гриби, і білі, і чорні, і рожеві. Та такі здоровенні, що діти ніколи й не бачили таких. Після обіду дядько Матвій...
«Ой, що це?» – враз прошепотів Матвійко, показуючи на смугасту продовгувату голову, що висунулася з нірки. «То маленький борсучок», – пояснив дядько Матвій. «А борсучок шасть і в нірку. А он там, бачите, лисячі нірки. Може, ще й хитруню пощастить побачити, але вона дуже обережна». Дядько Матвій і тітка Клава пригощали племінників як найдорожчих гостей, а з собою ще й дарунків надавали, і сушених грибів, і зайчих смужків на шапки хлопцям і батькові, а Жені з мамою на лисячі коміри. Страшна звістка. Наступного дня згрібали сіно і складали в копиці. У сутінках натомлені поверталися додому. «Вийдіть, а я заскочу до сільради», – сказав усім дядько Єгор, коли підійшли до центру села. «Наздожену вас, будемо вечеряти». Дядько Єгор не забарився. Через кілька хвилин він швидкими кроками, стривожений, наздогнав жінок і дітей. «Не панікуйте, дівчата і хлопці. До нас прийшло велике і страшне горе. Кажуть, що фашисти на нас напали. На кордоні ідуть бої». «То це війна чи що?» – вигукнула тітка Надя. «Так і є», – ствердив дядько Єгор. «А коли ми додому поїдемо?» – запитав Матвійко. «Не треба поспішати», – заспокоював усіх дядько Єгор. «У нас же квитки на поїзд уже є», – втирала сльози Матвійкова мама. Вранці з дворів уже виходили дядьки з оклунками за плечима, – голосили жінки. Тітка Надя теж збирала чоловіка в дорогу. Провівши другого дня дядька Єгора, тітка Надя повернулася лише надвечір. «Мабуть, не треба вам зриватися в дорогу», – сказала сестрі. «Пересидимо тут разом. А коли проженуть того фашиста, повернетесь». Скоро від батька надійшла телеграма. «Залишайтеся у Наді та Єгора. Я і Захарко вже в армії. Дома з дідом і бабою лишився Петрусь». По жнивах, коли вже стали на землю вночі осідати заморозки, по небу розкотився дивний гуркіт. Люди вдивлялися в ясне небо і боялися думати про найстрашніше. Матвійко з пастушками в полі теж прислухалися до того загадкового грому і теж боялися повірити, що то наближаються громи війни. Хоча вже наставала осінь, хліб ще не було змолочено. Матвійко допомагав мамі возити снопи до молотарки, колгоспники поспішали врятувати хліб. Одного осіннього дня загриміло, загуло в небі, і над полем зовсім низько промчав здоровенний літак з чорними хрестами на крилах. Над хурою снопів і над хлопчиком проплив холодок, мов хмарка. «Мабуть, розвідник фашистський», – встиг лише подумати Матвійко. Коні ривком шарахнулися в бік і навскач понеслися полем. А літак люто застрочив над селом із кулеметів. Увечері тітка Надя привезла кілька мішків із зерном, яке одержала в колгоспі на трудодні. «Фашисти не злякають нас своїми літаками», – сказала вона. «Його над лісом наші збили». Аж заклубочився чорним димом. І ще одна новина. Лист від Єгора. Він під Києвом тоді був. Наше село, нашу Маковіївку, уже фашисти захопили. Почувши це, мама схопилася долонями за обличчя. Як же там наші старенькі, наш Петрусь? «Слухай, Оксано», – сказала тітка Надя. «Днів зо два зо три я не прийду додому, буду у Матвія. Дров треба заробити на зиму. А ви хазяйнуйте без мене», – тривожно глянула на сестру. «Гаразд, Надю, коли треба, то йди», – втерла сльози гостя. Вночі захурделило.
Та вночі за селом знялася люта стрілянина. Заревіли літаки, загули танки й машини. На світанку стрілянина покотилася далі. Засмучене, примружене зимове сонце виповзло з-за лісу і, ніби зніяковівши, знову закуталося сніговими хмарами. На вулицях торохтіли мотоцикли, лунала чужа гаркава мова. «Все, дітки мої, не встигли ми втекти до лісу», – розгублено сказала мама. «Тітка Надя вже не зможе нас забрати до дядька Матвія. Ховаємося в погріб. Матвійку, неси туди зо три оберемки соломи, там переждемо». У погребі сиділи тихо, прислухалися. Діти пригорталися до мами, наче курчата до квочки. Пахло квашениною, мишами і цвіллю. Десь глухо бухкали гармати. Коли вулицею близько проходили танки, на голови сипалася пилюка. Вигукували чужі голоси, застрочив автомат. Вранці проснулися від нестерпної тиші. Матвійко визирнув з погреба. Вибіг на подвір'я, зайшов до хати. Вікна вибиті, двері відчинені, фотокартки на стінах прострілені. Крадучись, пробрався до криниці, приніс у погріб води. «Нічого, дітки, якось перебудемо. У нас навіть вода є», – сказала мама, припадаючи до відра з спраглими губами. «Мамо, га, мам, з комори все пограбовано. Я хотів хліба ще принести, а там порожньо», – сумно й сердито сказав Матвійко. «Не бігай, сину, нікуди, щоб, бува, не натрапив на чужинця». Багряне сяйво. Через похмуре залякане село кілька днів йшли та йшли гітлерівські солдати довгими зеленими колонами. Матвійко висовувався з погрібника, щоб розвідати, що робиться в селі, набирав у відро води і повертався до погреба. Розповідав мамі й сестриці, що бачив. Якогось дня, пізно увечері, у лісі за селом знялася шалена стрілянина. Рвалися гранати. Матвійко з мамою та сестричкою аж підхопилися. Невже наші повернулися? «Це, сину, мабуть, партизани фашистів б'ють», – прошепотіла мама. «Може, там і дядько Матвій? Може, і нас розшукає та забере в ліс? Там же і тітка Надя десь воює». На світанку все стихло. Матвійко виглянув з погрібника. Польова німецька кухня вже котилася до лісу. То партизани з трофеями поверталися з бойового завдання. Тепер кухня для них знадобиться. Вночі несподівано завітала тітка Надя. «Я б вас у ліс забрала», – сказала вона. «Але там землянок мало, тісно, та й карателі насідають. Краще ви тут пересидьте. Боюся я дітей в загін брати. Потерпіть ще трошки. Скоро наші прийдуть», – пообіцяла вона. Та одного зимового дня у Меркуші наїхало багато ворожих мотоциклістів. Зіскочивши з мотоциклів, фашисти зібралися в гурт на Майдані. Риготали, смалили цигарки, роздивлялися довкола. А за кілька хвилин одна за одною почали спалахувати хати. Це орудували факельники. Вони вихоплювали з колясок каністри з пальним, обливали хати й хліви, тицяли туди факелами. У ту ж мить схоплювався вгору довгий язик полум'я, оповивав будівлю вогняним покривалом. Вітер підхоплював червоні язики, грався ними і ніс на інші будівлі. Над селом багровіло велетенське сяйво. Падали дахи, валилися стіни, залишалися стирчати лише чорні обгорілі комини димарі. Під лісом біля яру строчили автомати, лунали крики. Матвійко до
прислухався. Село вимерло. Хлопчик назбирав тліючих головешок від спаленої хати, розпалив у печі, яка стирчала серед руїн, зварив картоплі, приніс гарячий горщик у погріб, почистив мамі й сестриці по картоплині, дав у руки. «Спасибі, сину», – ледве прошепотіла мама. «Все село спалили», – сказав він тихо. «Вони ж фашисти, сину. Скоріше б наші прийшли, хоча б діждатися». Не діждалася мама. Гвардії рядовий. Зв'язківці розташувалися у бронетранспортері. До них, коли відправили всіх поранених, медсестра Зіна Павлишина підвела Матвійка. «Приймайте поповнення», – постукала вона пальцями по броні. Зброньований затишної хатини визирнув радист. «Ласкаво просимо до господи», – весело запросив він. «Наказ командира полку», – пояснила Зіна. «Спасибі, заперечень немає», – сказав радист, подаючи Матвійкові руку. «Будьмо знайомі, сержант Костя Зуєв». «Матвій», – відповів хлопчик. З бронетранспортера вилізла руденька радистка, теж сержант. «Поліна», – подала вона руку Матвійкові. «Нарешті й в нас поповнення», – пожартувала. Її кругле обличчя в ластовинні ще більше округлилося від посмішки. Навіть у військовій формі вона була домашня і проста. «Матвій, ти скільки класів закінчив?» – запитав Костя. «Хочеш радіостанцію вивчати?» «Почав у четвертий ходити в тітчиному селі, та фашисти прийшли, і учні порозбігалися». «Це я, щоб знати, чи важко тобі буде радіостанцію опанувати. До школи повернешся, коли фашистів проженемо. А зараз давай вчитися на радіостанції, товариш урядовий. Раз прислали тебе до нас, будеш мене і Поліну підміняти». «А стріляти з автомата навчите, товаришу сержант?» «А як же навчу? Не все зразу. Це перший обов'язок солдата – знати зброю і вміти стріляти». Матвійкові очі аж засяяли від радості. «Мабуть, майор дозволив», – подумав він. Тепер і вдень, і вночі хлопчик був з радистами. Поліна Уварова до війни працювала вчителькою і охоче взялася познайомити хлопчика з радиською справою. Матвійко ретельно вивчав азбуку Морзе і скоро вже міг вистукувати на апараті. Часто згадував хлопчик рідних. Особливо тоді, коли приходила медсестра Зіна. Голубила його, розпитувала, як іде навчання. Тоді Матвійко блимнув в її сірі очі і, взявши за руку, пригорнеться до неї, змовкне. А коли весною полк спинився на спочинок у селі над річкою, Костя став брати його з собою на риболовлю. Тоді згадувалося Матвійкові, як ходив він по рибу із своїм найближчим другом Дмитриком дома у своєму селі. Тільки у них замість вудочок були сачок і коцюба. Один тримав сачок у воді, а другий бовтав коцюбою поміж рогозою та очеретом, щоб загнати в'юнів та карасиків у сачок. Якось він розповів про це Костеві. Костя сказав, що навіть генерали ходять по рибу, щоб заспокоїтися після боїв, хоч не часто їм це вдається. Невеликими були передишки полку, та Матвійко їх все одно не любив. «Чого ж це ми так довго стоїмо?» – запитував він у Кості Зуєва. «Треба гнати фашистів без зупинок, не давати окопатися». Сержант усміхався. «Ого, товариш урядовий, молодець! Військову тактику знаєш!» У полку було свято. Йому присвоїли почесне звання гвардійського. Солдатам і офіцерам вручали гвардійські знаки. Коли викликали Матвійка, він зовсім розгубився. Командир полку підійшов ближче і голосно сказав, щоб усі чули: «За наполегливість у навчанні, за успішне освоєння військової техніки, гвардії
Тепер ти гвардії рядовий, товаришу Панченко. Бережи честь гвардійця. Матвійко знову вигукнув щосили. Служу Радянському Союзу. Тривога. Відкотилася люта фронтова зима 1943 року. Все веселіше усміхалося сонечко, тихо жебоніли весняні струмочки, лагідно щебетали пташки. Навіть ворони каркали ніжно і зазивно. Весна. Матвійко давно звик до фронтового життя. Майже 2 роки минуло відтоді, як він покинув рідне село. Як багато за цей час він пережив і узнав. Як хотілося йому додому, до рідних, до друзів, з якими прожив 11 щасливих років. Та дорога до них пролягала через бої та страждання. Хлопчик полюбив роботу зв'язківця. Тепер він, як Костя Зуєв, як Поліна Уварова, теж вважав, що відіграв найважливішу роль. Хіба можна було б воювати без радіостанції? Довелося б комусь бігати чи їздити, аби передавати накази командирів. «Молодець, гвардії рядовий Панченко!» – хвалив його Костя. «Добре працюєш і швидко. Вже й від нас не відстаєш». Матвійко задоволено всміхався. І все ж серце тривожно заколотало, коли якось уночі його розбудив Зуєв. «Тривога, тривога, збирайся!» Полк піднявся по тривозі. Виїхали ешелонами, а куди – ніхто не знав. Ешелон мчав, не зупиняючись, без гудків і світла, минаючи станцію за станцією. Матвійко не спав і не слухав веселих розмов, які точилися в теплушках. Думав про своє. Він не знав, куди їх везуть, але відчував, що з кожною хвилиною наближається до рідного дому. Сидів мовчки, підкорявся порядку, а в думці заздрив тим зенітникам, які на платформі оберігали ешелон від фашистських бомбардувань. «Аби проскочити Єлець», – сказав широколиций солдат у ластовинні, «а там тільки давай пару». І враз состав, раптово загальмувавши, зупинився в Улоговині на підході до міста. Задвихтіла земля, заревли ворожі бомбардувальники. Фашисти бомбили залізничний вузол Єлець. Солдати і командири висипали з вагонів, та жодна бомба в ешелон не попала. Вночі розвантажилися в Курську. А біля міста Івня, куди прибули вже своїм ходом, Матвійко побачив такі броньовані машини, яких ніколи не бачив у своєму полку. Стояли замасковані величезні самохідні артилерійські установки САУ. Тяглися, скільки сягало око, безкінченні траншеї, широкі глибокі протитанкові рови, пастки, дротяні загороди перетинали поля. Відчуваючи, що скоро будуть великі бої, Матвійко радів. Може, тут буде ще один Сталінград, жевріла прихована надія. Не лише сапери, а всі війська споруджували оборонні рубежі, ставили їжаки, тягли колючий дріт, вкопували в землю танки, щоб приховати їх від ворога. Танкісти неподалік знаходилися у нішах-капонірах, чекали наказу. Хоч і здалеку, але побачив Матвійко і реактивні міномети, які солдати назвали лагідним іменем «Катюша». На військових заняттях гвардії рядовий Панченко разом з усіма солдатами старанно вивчав особливості нових ворожих танків, їхні вразливі місця. Мріяв і сам знищити хоча б одного тигра чи пантеру. От він причаївся, а танк повзе прямо на нього. Все ближче і ближче. А коли перекотився через траншею, Матвійко висунувся і жбурнув на моторне відділення пляшку із запалювальною рідиною. Броньована потвора спалахнула і в...
Матвійко згадував, як вони з Дмитриком улітку вилазили на вишні, ласували ягодами, а кісточками стріляли один в одного. І ось у передсвітанні задвихтіла земля від шаленої артилерійської стрілянини. «Тримайся, Матвію! Бог війни заговорив!» – гукнув крізь гуркіт гвардії сержант Зуєв. А снаряди лавиною летіли над головами, шипіли, завивали. Там, де засіли гітлерівські війська, котилися по землі чорні клуби диму, спалахували блискавки. Фашисти спочатку розгубилися, принишкли, та згодом, опам'ятавшись, теж ударили із сотень гармат по наших укріпленнях. Загули десятки бомбардувальників, здригнулася довкола земля. В горлі запекло від порохового диму й пилюки. Матвійко сьорбнув із фляги води. «Марш в укріплення, не висовуйся, щоб я тебе коло рації не бачив», – закричав Кость на Матвійка. Та Матвійкові в ніші не сиділося. Скоро він виліз і поплазував до сержанта. Не міг він сидіти у схованці, коли кругом точився бій. Серед вогню земля палала, диміла, стогнала, перетворюючись на чорну сіру мішанину. «Товаришу, гвардії сержант!» – смикнув Матвійко Костю Зуєва за гімнастерку. «Що трапилося? Як ти посмів порушити наказ?» «Я дуже вас люблю. Я не хочу з вами розлучатися». «Знайшов час. Он знову летять». «В укриття, браток. Ховайся швидше». Сержант схопився за трубку, щось загукав, витираючи під чола. А бій гримів і гримів, не стихаючи. Поліна підміняла Костю, і тоді вони з Матвійком оберігали рацію. «Он, бачиш, бронебійники повзають з місця на місце, шукають вигідну позицію», – кричав, перекриваючи гуркіт бою, Костя. «А взагалі, чесно кажучи, мені теж хотілося б бути бронебійником, хоч роботу видно». «О, дивіться, дивіться, танк підбили! Аж палахкотить!» – підскакував в окопі Матвійко. «Молодці бронебійники!» «Ой, що це?» – злякано схопився за рукав сержанта Матвійко. «Небо спалахнуло! А там у фашистів земля горить!» «Та це ж наші катюші!» «Так їх, так гадів!» – гукав Матвійко. «Костю, я буду вчитися з катюш фашистів знищувати. Мені вони теж подобаються». Раптом усе стихло, аж у вухах задзвеніло. І враз поле знову ожило. З-за пагорбів показалися фашистські танки, ціла армада. Вони зім'яли нашу лінію оборони і попрямували прямо на командний пункт полку. Все ближче, ближче. Бронебійники затамували подих, затаїлися протитанкові гармати. Лише чувся скрегіт гусениць ворожих машин. Командир полку стримував вогонь своїх підрозділів. Без команди не стріляти. А броньовиська скриготіли гусеницями, ревіли моторами. «Увага, увага! Всім вогонь! Вогонь! Вогонь!» І знову завертілося, запалало, застогнало. Диміли чорними смолоскипами пантери, тигри, наші танки й машини. Стуганіла земля. Гітлерівські піхотинці, що поспішали за танками, залягли, а потім почали відповзати назад. Над ними замиготіли сполохи катюш. «Ага, ага! Будете довго пам'ятати», – радів Матвійко, і, висунувшись з укриття, закричав: «Ура! Ура! В атаку!» Гуркіт перекотився за балку і не стихав увесь липневий спекотний день. Ранки, дні, ночі. Хто зна, коли вони змінювалися, коли наставали світанки.
Фашистська піхота накочувалася, наче хвиля за хвилею. Сержант Зуєв не випускав з рук телефонну трубку. Командир полку кричав на весь голос: «Танки! Ліворуч танки! Всім до бою! Резервна вперед!» Радист повторював слова майора, але резервна рота на цей раз мовчала. «Невже пошкоджено зв'язок?» «Матвію, любий, виручай! Нема зв'язку з резервною ротою, катай швиденько до них! Он там, в улоговині за кущами!» «Наказ командира – вступити в бій на лівому фланзі! Бачиш, скільки їх суне! Ну, прощай, друже!» – притис до себе хлопця. Уже в котрий раз усе починалося спочатку. Перебігаючи від воронки до воронки, Матвійко кинувся в розташування резервної роти. Над головою раз у раз цьохкали кулі, забивало чадом горло. Але він летів як на крилах, радий, що став у пригоді своєму наставникові. Ось ІКП. Танки резервної роти вихором понеслися на переріз ворогові. Вони йшли один супроти другого, впиралися лобами, ставали, наче коні, дибки. Чорна хмара оповела поле бою. Тільки чувся скрегіт гусениць і вибухи, дим і сморід. Матвійко кинувся назад і вже був недалеко від бронетранспортера, коли відчув, як щось сильно штовхнуло його в спину, і впав навзнак. Та прийшов кінець і цьому пеклу. Ущух гуркіт моторів. Бронетранспортер зв'язківців димів за кущами, світячи чорним обгорілим скелетом. Легковушка «Опель Адмірал» валялася потрощена, зім'ята. Все поле було захаращене підбитими догораючими танками і машинами. Матвійко тяжко зітхнув і розплющив очі. Щось важке тримало його за ноги і ліву руку. Зрозумів, що це його присипало землею. Підвів голову. Неподалік диміла воронка від снаряда. Ледве вивільнив руку, перепочив, а тоді взявся відгрібати землю з ніг. Витяг їх по черзі, випростався. Вони наче одерев'яніли, не підкорялися. Здається, недовго так пролежав. Витер піт, сперся на руки, став на коліна. Вдивлявся в неживі тіла навколо і не міг впізнати нікого. Спробував погукати: «Костю! Поліно!» У відповідь лише потріскування тліючих машин, їдкий чад від горілого заліза і пороху. Невже всі загинули? Він схопився, щоб побігти, і впав. Знову почав гукати, марно. Все довкола ніби оглухло і оніміло, суворе й дике. Слабкий дитячий голос безсило згасав, танув у диму згарищ. «Мамо!» – прошепотів хлопчик однестями і змовк. Почути б людський голос, когось побачити живого, спитати. Гуркіт бою уже віддалився. Десь чулася тріскотнява кулеметів, глухо доносились вибухи снарядів, стелився сизий дим. І раптом над головою затряслося небо. Могутні ревіння радянських штурмовиків повернуло життя в душу маленького солдата, що лежав у розпачі на велетенській планеті серед убитих людей, серед спалених танків і машин. Зібравшись із силами, Матвійко підвівся і, заточуючись, пішов оглядати вбитих, розшукувати своїх зв'язківців. Ішов без каски, без пілотки, у подертій гімнастерці. Чомусь хиталися земля, кущі, скелети машини танків. Підкушувалися ноги, тремтіли руки. Матвійко розумів, що тут кипів запеклий бій, що наші перемогли і пішли.
знов у Зіни. Враз перед Матвійковими очима все ніби закрутилося, попливло, і він, поточившись, зсунувся у воронку під авіабомби, де ще стояв сморід порохового диму. Знепритомнів. Безтямний і виснажений, лежав нерухомо, тяжко дихав. Згодом, опам'ятавшись на дні ями, знесилено поклав голову на коліна і голосно заридав. А коли втер сльози, то побачив дві гілочки, що звисали від куща у воронку. Вхопився за них і через силу виповз нагору. Ліг під кущем, не знаючи, куди податися. Роздивлявся довкола, розмірковував і, згадавши девіз танкістів «Вперед на захід», вирішив добиратися туди, де гриміла канонада бою. Слабкими, безсилими ногами Матвійко навмання ступав поміж металевих скелетів, поміж людських тіл, і раптом побачив на полі бою медсестру. «Зіно! Зіночко!» Зіна ледве почула кволий дитячий голос. Вона саме поралася коло пораненого солдата. Матвійко впізнав і гвардії єфрейтора Замримуху, якого вона перев'язувала. Обличчя його було чорне від пилюки і кіптяви, волосся на голові злиплося від крові, гімнастерка пошматована. Неподалік до гори колесами валялася польова кухня. «Дядю Васю! Зіночко!» Падаючи, спотикаючись, Матвійко кинувся до них. Медсестра скам'яніла від несподіванки. Потім мовчки схопила Матвійка в обійми, а він все шепотів: «Зіночко! Дядю Васю!» «Як добре, що ти живий, синку!» — простягнув Замримуха до хлопця руку. Медсестра старанно тамувала кров на голові єфрейтора, намотувала бинти. Він скриготав зубами, але терпів. Закінчивши перев'язку, Зіна оглянула й Матвійка, чи не поранений. Приголубила, як рідного, і тремтячим голосом прошепотіла: «Живий і цілий, яке щастя! Лягай, не стій, а то ще сліпа куля чи осколок влучить, так і свистять кругом. Я зараз повернуся, он де ще хтось живий. Посидьте тут удвох, поки перев'яжу». Вона побігла, та не встигла пробігти і кількох кроків, як віддалік гримнуло, і вона впала, мов скошена травинка. Снаряд! Може, й останній в цьому бою, ніби хтось пантрував за дівчиною. Матвійко зойкнув і схопився долонями за обличчя. Заволав, ридаючи на весь світ: «Зіночко! Зіну! Зіну поранило!» — затермосив він Замримуху, побіг. Матвійко припав до худенького плеча медсестри, заливаючись слізьми. Вихопив з її рук бинт, узявся перев'язувати закривавлену рану на безсилій тонкій шиї дівчини, звідки тугим струменем била кров. Йому запаморочилось. Він упав на нерухоме тіло Зіни і втратив свідомість. «Матвійку, де ти?» – загукав Замримуха. «Де ви обоє?» Він підвівся на лікті і попластував до них. Тепла шорстка долоня лягла на голову хлопчика. «Матвійку, отямся, це я, синку, дядя Вася!» Насилу допластував на одній руці. «От уже і Зіни серед нас немає. Таку дівчину вбили, прокляті!» «Ні, її поранило, поранило!» — повторював Матвійко, захлинаючись від сліз. Над головою з оглушливим шумом пронеслися радянські винищувачі і штурмовики. Хлопчик провів їх поглядом, глянув на єфрейтора. «Не бійся, синку, це наші соколи, он скільки їх! А от танків аж земля двигти, чуєш? То нам підмога підійшла. Бачиш колони?» «Бачу, дядю Васю, вони і за нас помстяться!»
чесне гвардійське. Так і знайшли їх удвох на полі бою полкові санітари. Медсестру Зіну поховали у братській могилі, єфрейтора Замримуху відправили до госпіталю, а рядового Панченка відвезли в полкову медсанчастину. «Куди ж тепер пошлють?» – з тривогою думав Матвійко. За кілька днів він постукав у двері штабу полку. «Зайдіть», – почув голос, шарпнув двері, ускочив до кімнати, козирнув. «Здравія бажаю, товаришу гвардії майор! Дозвольте звернутись?» «Слухаю тебе, товаришу гвардії рядовий Панченко. Щось давненько ми з тобою не зустрічалися. Де ж це ти пропадав, що не заходив?» «Одужував після контузії». «Товаришу гвардії майор», – підвівся навшпиньки Матвійко, щоб здаватися вищим, «дозвольте перейти в звод розвідки до гвардії лейтенанта Луканчука. Я вже із розвідниками говорив, адже це лейтенант знайшов мене в погребі». «Твоя правда, браток, але ж розвідка – то постійний ризик, ти ще малий. Я не маю права наражати тебе на небезпеку». «Я не малий, я солдат-гвардієць», – знову виструнчився Матвійко. «Ось побачите, що довір'я виправдаю, чесне гвардійське». «Он куди ти гнеш, товаришу гвардієць?» «Подумаємо з комісаром. Добре, що ти нагадав про себе. А де ти зараз?» «Після лікування в медсанчастині у розвідників». «Ну що ж, поклич до мене гвардії лейтенанта Луканчука, хай зараз прийде». «Єсть, товаришу гвардії майор». «А тебе я потім сам покличу. Капітан Богулько уже просив передати тебе у взвод розвідки», – хитро примружився майор. «Просив? Ура! Значить, візьме», – зрадів Матвійко. «Візьме, я гадаю. Ти ж солдат уже другого року служби. Військову таємницю вмієш берегти, людина надійна». «Все ясно, товаришу єфрейтор?» «Так точно. Дозвольте йти?» «Ідіть, єсть іти», – цокнув каблуками гвардії єфрейтор. Радісно підстрибуючи, він побіг до Луканчука. Пішов до штабу рядовим, а вийшов єфрейтором. Після короткого перепочинку і поповнення танковий полк готувався до наступних боїв. У Матвійка наче крила виросли. Дороги війни після Курської дуги вели на Україну. Позаду були сотні визволених міст і сіл. Хлопець радів кожній, хоч і невеличкій, перемозі полку, бо кожна така перемога наближала його до рідного села Маковіївки. Він разом з лейтенантом Луканчуком слідкував по карті, які міста і села визволяв полк, ставив біля кожного червоним олівцем прапорець і очима проміряв відстань до синьої точечки, де мало бути його село. Подумки вже розмовляв з батьком, з братами. От якби довелося побувати в Маковіївці, або хоча б мимо пройшов їхній полк, хоча б на хвилинку забігти, побачити своїх. Чи є хто живий? Що там тепер діється? «Товаришу гвардії лейтенант», звертався він до командира взводу розвідки Луканчука. «А чи перевіряють наші розвідники погреби у визволених селах?» «Ретельно перевіряємо, товаришу гвардії єфрейтор». «От спасибі», – серйозно дякував Матвійко. І лейтенант розумів хлопчика. Та й сам Матвійко, коли визволяли село від гітлерівців, бігав по дворах та згарищах, шукаючи, чи не згубилася де дитина. У боях і походах спливло літо. Прийшла мокра дощова осінь 43-го року. Після чергового перепочинку танковий полк залишив насуплені похмурі ліси на Сумщині і темної осінньої ночі кількома ешелонами вирушав доганяти передові частини. Поки солдати дрімали в теплушках, поки з цікавістю гадали, куди їдуть, поїзд зупинився на станції.
а там під прикриттям синього передсвітання прямували на Васильків. Кмітливість. Хоча на дворі вже стояв грудень, снігу майже не було. Хіба що вночі трохи приморожувало, та іноді кружляла завірюха. Під гусеницями танків розгрузали дороги. На Україні стояла тепла зима. Якось після невеликого бою гвардійський танковий полк зупинився в лісі за селом. Штаб розташувався в крайній хаті, оточеній густим вишневим садом. Навіть узимку він добре маскував хату. Солдати оглядали танки, чистили зброю, пришивали комірці. Матвійко раптом побачив, як упав солом'яний сніпок із стріхи. Хлопчик причаївся. Упало ще два сніпки. Висунулася голова в зеленій пілотці. «Сховався, а тепер хоче втекти», – догадався хлопчик. Приготував на переваги автомат. Потім вирішив, що треба зловити його живим, і побіг до штабу. Ручко відчинив двері і, не вітаючись, з порога закричав: «Скоріше! Скоріше пошліть солдатів! На горищі фашист ховається! Щойно сам бачив, чесне гвардійське!» «Не панікуй, гвардії, єфрейтор», – зупинив його командир полку. «Пішли глянемо, що ти там бачив». «Не йдіть туди! Не йдіть, товаришу гвардії майор!» Відчинивши двері в сіни, командир полку ступив крок за поріг хати, і в ту ж мить двері шарахнули його по лобі. Матвійко, прошмигнувши в майора під рукою, рвучко грюкнув ними. Одночасно пролунали два постріли з горища, кулі застряли в одвірку. Гітлерівець відбивався завзято. Поранив двох солдатів і тільки тоді скинув з горища розряджений автомат. Солдати чекали, що й він злізе, але його не було. Тоді Матвійко зрозумів, що сталося. Мерщій шмигонув за хату. Так і є. Фашист виліз крізь розібрану стріху, стрибнув на землю і пустився тікати з пістолетом у руці. Матвійко дав чергу з автомата по ногах ворога. Фашист упав, вистрілив двічі з пістолета по Матвійкові і попластував до узлісся. Надбігли солдати. Гітлерівець вистрілив ще двічі, жбурнув пістолет геть і підняв руки вгору. Полонений під дулами автоматів підвівся на ноги і з піднятими руками пошкутильгав попереду автоматників. У штабі гітлерівця обшукали, перев'язали ногу, допитали. На горищі знайшли ще одного фашиста з порожнім автоматом. Той пояснив, що вони не встигли втекти і сховалися, сподіваючись вночі добратися до лісу. Матвійко дістав з кишені носовичок, намочив у холодній воді і подав гвардії майору, що допитував полонених. «Товаришу гвардії майор, прикладіть до гулі холодне», – сказав він. «Мені мама так лікувала гулі, і пробачте». Командир полку усміхнувся, взяв мокрий носовичок, сказав: «Добре тебе мама навчила. Молодець, товаришу гвардії єфрейтори. Життя мені врятував. Спасибі за службу». Матвійко виструнчився, приклав руку до шапки-вушанки і дзвінко вигукнув: «Служу Радянському Союзу!» Мабуть, від гарного настрою і задоволення Матвійко того дня довго не міг заснути. От якби брати або Дмитрик почули про його вчинок. Вони ж уже десь тут, недалеко, зовсім поруч. Руки вгору. От уже і залізничні станції Попільня та Брівки залишилися позаду. Гвардії лейтенант Лукончук оголосив, що вночі дві групи його взводу підуть у розвідку. Полк виведено у перший ешелон для наступу. Він одержав особливе завдання. Готувався прорив фронту. Після обіду виспатись.
«Єсть у розвідку!» – виструнчився Матвійко, сяючи очима. Після вечері, коли зимовий темний вечір спустився на землю і морозець трохи підсушив грязюку, змилувавшись над розвідниками, солдати почали готуватися в похід. Матвійко все робив так, як його вчив Лукончук. Натягнув валянки, куфайку, маск-халат, почепив на шию автомат. Лейтенант перевірив кожного солдата, щоб у кишенях нічого не брязкотіло, щоб у порядку були індивідуальні пакети для перев'язки на випадок поранення. Над полями і лісом чорною ковдрою повисла груднева передноворічна ніч 43-го року. Лопата хуртовина сліпила очі, вкутувала землю. Зима знову, бодай на одну ніч, вступала в свої права. Розвідники раділи такій погоді. Ворожі війська відкотилися за ліс, причаїлися вздовж залізниці. Стрілянина вщухла. Лише інколи спалахували в небі ракети і танули в пітьмі. Танковий полк стояв на поготові, чекав підходу основних сил і своїх тилів. Не спали розвідники, зв'язківці і командири. Завірюха посилилась. Сніг тихо кружляв над полями, наче й не збирався падати на землю. Три розвідники йшли попереду. Лукончук і Матвійко слідом на деякій відстані. Ще три автоматники позаду. Через сади й двори на околиці селища підійшли до першої хати. Прислухалися. Лукончук пішов уперед. У вікні третьої хати блимнув блідий вогник. «Стійте!» – подав знак рукою гвардії лейтенант, а сам сховався за рогом хліва. «Добре, що собак немає», – тривожно подумав Матвійко. Розвідники тихо підійшли до третьої хати. Лукончук постукав у вікно. «Хто там?» – озвався старечий голос за вікном. «Відчиніть!» – майже прошепотів Лукончук. Каганець заворушився, поплив до сіней. Хазяїн довго чомусь вовтузився, ніби шукаючи засув, роздумував. Нарешті засув заскриготав, і двері прочинилися. «Хто ви? Чого вам треба вночі?» – присвітив у сінях. «Спокійно, татуню, ми свої, не бійтеся. Хто ще є в хаті?» що ви, нікого, я один. А ви партизани чи втекли з полону? Заходьте, чим зможу?» «Ні те, ні друге», – присвітив лейтенант ліхтариком по сінях. До хати зайшло четверо і Матвійко, решта лишилася на дворі. Гвардії лейтенант зняв із шапки-вушанки каптур маск-халата. «Червоні зірки!» – охнув хазяїн. «Звідки ви взялися? Дорогі мої, у нас же німчури повне село. Що як наскочить?» «Спокійно, татуню», – владно прошепотів лейтенант. Тим часом солдати перевірили усі закутки в хаті, присвічуючи ліхтариками, кивнули лейтенантові. «Погасіть каганець. Поговоримо без нього», – наказав Лукончук. «А ми вас ждемо-ждемо», – сказав господар хати, дмухнувши на каганець. «Кажуть люди, що наші вже Київ узяли. Прогнали фашистську напасть». «От і діждалися», – усміхнувся лейтенант. «Добре вам жартувати, а ми тут». «Нічого, татусю, недовго вже чекати. А щоб швидше було, нам треба знати, скільки тієї німчури і де вона стоїть у вашому селі. Коло школи вони, гадюки, і фашисти, і запроданці поліцейські. Пиячити зібралися, новий рік зустрічають. Я там сторожую, ото все й знаю. Добре, що ви до мене втрапили. Оце тепереньки мене прогнали звідти. Своїх поставили з автоматами, хоча й певні, що наші сюди ніколи не повернуться». «Скільки там охоронців?» «Двоє, кажу, з автоматами. Один біля воріт, а другий в коридорі. Мабуть, якісь обозники».
Проведете нас? А чого ж? На вулицях ні ліхтарика, ні вогника у вікнах. Над сонним селищем кружляє легенька хуртовина. Десь обізветься одинокий собака і зразу стихне, неначе потоне у нічній темряві чи захлинеться хугою. Розвідники мовчки вдивлялися в пітьму. Гвардії лейтенант наказав: «Ви, татуню, побудьте з хлопцем ось тут за кущами». «Твоя задача, Матвійку», – прошепотів Лукончук, – «прислухатися, що робиться в сусідньому будинку. Коли небезпека, співай півником, ясно? Не поспішай, не метушись». «Так точно, все ясно». «Ну, маскуйтесь і слідкуйте. Якщо буде тихо, хвилин через 10 переходьте дорогу навпроти криниці. Там я вас знайду». Лейтенант із двома солдатами повернули ліворуч і зникли в чагарнику. Потім перейшли дорогу по видоленку, пішли поволі попід деревами до школи, зайшли по одному у двір і зникли з очей. Через 10 хвилин розвідники зібралися в умовному місці біля криниці. «Товаришу гвардії лейтенант, дідусь правду сказав. Лише одне опудало ходить біля воріт у довгому кожусі. Голова рядном замотана, а на ногах здоровенні валянки і вся охорона», – доповів один із розвідників. Гвардії лейтенант глянув на солдатів. «Слухайте наказ. Троє пробираються за перший будинок і чекають нас. Ми вдвох швидко йдемо по дорозі, прямо на вартового. Навіть ліхтариком присвітимо. Вони у нас німецькі. Як ти, гвардії сержант, не забув шпрехати? А краще пісеньку співай. Іх магден вінтер ніхт. Я не люблю зими. А ви, татуню, залишайтеся тут або йдіть собі додому. Спасибі». Лукончук з розвідником, що знав по-німецькому, швидко, розмашистим кроком пішли дорогою. Гвардії сержант наспівував пісеньку про зиму. «Пароле?» – спитав веселий від шнапсу вартовий, навіть не скидаючи з плеча автомат. «Анбіттешон, анбіттешон», – сміючись відповідав скоромовкою Петров. У ту ж мить Лукончук вдарив фашиста по шиї і зірвав з його плеча автомат. Петров схопив фрица за голову і заткнув рот ганчіркою. Швиденько зв'язали охоронця і поклали за кущами на сніжок. «Ось тобі подарунок, Матвію», – подав Лукончук хлопцеві автомат. «Троє залишаються на подвір'ї, решта за мною». П'ятеро розвідників підійшли до дверей школи. Приготували гранати. Рослий худорлявий Петров шарпнув двері. У маленькому коридорі стояв ще один вартовий. Він виструнчився і, виставивши праву руку вперед, привітав прибулих: «Хайль!» Його автомат стояв у кутку, а він навстоячки вечеряв. Сміливці енергійно відповіли на привітання і тут же схопили фашиста, заткнули кляпом рот. Його виволокли на двір і теж зв'язали. Потім лейтенант Лукончук шарпнув двері до залу, де був у розпалі банкет. «Руки вгору!» – вигукнув Лукончук, наставивши автомат. Офіцери перезирнулися. «Партизанин? Вас іздас!» – вигукнув старший. У цю ж мить пролунали постріли з протилежного кінця столу. Повз вухо Лукончука дзизнула куля. Та враз за спини командира застрочив автомат. Два гітлерівських офіцери змахнули в повітрі руками і зсунулися під стіл. «Скласти зброю? Будинок оточений. Всім залишатись на місцях», – скомандував лейтенант Лукончук. У дворі школи один з розвідників подав сигнал трьома ракетами. Застрочив з автомата. По тому сигналу в селище рушили підрозділи танкового полку. Після короткого нічного бою полк зайняв бойову охорону. Вщухли постріли.
задоволений першою розвідкою. Часом здригнеться, когось покличе і стихне. А навколо ніч і війна. Хлопчик спить і росте, мріє про рідне село, про зустріч з батьком, братами, з дідусем та бабусею. Дедалі ближче і ближче до рідних країв посувається з боями полк. Снують несподівані сни, обриваються, і Матвійко то прокидається, то знову засинає. У вибалках на околиці села про щось воркочуть на тихих обертах танкові мотори, наче й вони дрімають, бо ж вони, як і люди, теж втомлюються. Бойове завдання. «Вставай, товаришу гвардії, єфрейтор!» Неохоче кладе руку на Матвійкове плече Лукончук. «Час у розвідку!» «Єсть у розвідку!» Ще як слід не проснувшись, вигукує хлопчик і схоплюється на ноги. Поправляє гімнастерку, затягує ремінь. Командир дивиться на малого розвідника і подумки переноситься в своє рідне село, де залишився братик, ровесник Матвійкові. Серце стискається від тривоги. «Тобі випадає далека дорога, Матвію. Командир полку і комісар дозволили послати тебе в розвідку у тил фашистам. Ти, здається, з тих країв?» «У моє село?» – зрадів Матвійко. «Це правда? Ура!» «Ще рано кричати «ура!» Спочатку треба діло зробити. Справа в тому, що Маковіївка – важливий опорний пункт гітлерівців. Там скупчилося багато ворожої техніки. А для нашого полку це небезпечно, бо ми йдемо майже по тилах ворога. Ми передовий загін усього нашого корпусу. Оскільки ти добре знаєш своє село і його околиці, доведеться тобі йти одному в розвідку. Дорослий вночі того не побачить, що ти вдень. Та я пролізу в найменшу шпарину, товаришу гвардії лейтенант. Спасибі, я давно мріяв про таку розвідку. Наш полк іде клинком. Вістрям цього клинка вирвався далеко вперед за лінію фронту. Ти повинен про це знати. Щоб не трапилося біди, нам необхідно точно знати розташування сили ворога. Зараз тут лінії фронту не існує, а тому і тобі буде легше пробратися в тил ворога. Нарешті піду в самостійну розвідку, радів Матвійко. Записувати нічого не можна. Треба все добре запам'ятати. Ти ж село своє знаєш? Знаю, товаришу гвардії лейтенант. З малюка там виріс. На виконання завдання одна доба. А зараз ходімо до начальника розвідки Богулька. Він хоче з тобою поговорити. Будеш жебрати. Заходити в кожен двір, а тим часом спостерігати. Родичів зайдеш, коли будеш жебрати на своїй вулиці. Краще зразу, щоб вони знали, що ти в селі. Повернутися о 23-й годині завтра. Зустрінемо в умовленому місці. Ну, прощай, сину, обійняв розвідника Богулько. Опівночі Матвійка ситно нагодували і взялися збирати в дорогу. Нарядили його в драний кожушок з довгими рукавами, в стару овечу шапку, почепили через плече торбу, проводжали його польовими видолинками та балками лейтенант Лукончук і 4 солдати-розвідники. На шлях він вийшов уже сам один, щоб ніхто випадково не трапився. До села залишалося 12 кілометрів. За орієнтир, як посвітлішає, надумав вибрати заводську трубу, що перед селом. Матвійкові хотілося, щоб швидше відступила ніч, щоб швидше перейти оту невидиму лінію фронту, бо хто її знає, де вона знаходиться? Вирішив іти по дорозі. Не ховатися.
чи є хто живий. А тоді вже й по селу пішов би. Вузька засніжена дорога тяглася довго. Матвійко мружив очі від зустрічного вітру, підняв і зав'язав мотузочком комір кожушка, натягнув на вуха шапку, яку начальник розвідки виміняв в одного місцевого дідуся, на новеньку солдатську. Руки поперед себе сховав у рукава, бо мав лише одну рукавицю. Поволі йшов та принюхувався до повітря, чи не пахне пальним та мастилом. Прислухався. «Будь обережний, синку, вони ж фашисти», сказав йому на прощання гвардії капітан Богулько. Дорогу перетинали снігові замети, і доводилося долати їх, пильнуючи, щоб не збитися з дороги. Он уже й поворот до радгоспу, де колись з хлопцями на буряках збирали довгоносика. За радгоспом дорога до Маковіївки мимо цукрового заводу, а там через дві балки та пагорб і перша вулиця. Там Матвійко народився, виріс, пас гусей на луках біля кучерявої вербички. Перед війною переїхали на нову садибу. Матвійко вирішив іти спочатку до нової садиби, де зараз повинні жити дід і баба. Ноги зривалися бігти, але він не поспішав. «Тримай, хлопче, себе в руках, нюні не розпускай, ти ж розвідник!» Цукровий завод з височенною трубою залишився ліворуч. На дорозі щось блимнуло здаля снопом світла, загуркотіло. Патрульний бронетранспорт. Матвійко повернув праворуч, через великий фруктовий сад. Потім, уздовж широкої балки, попрямував до самотньої вербички над проваллям, де колись пас гусей. Через поле спустився на маленький місточок, який вів до його вулиці, а потім через городи пішов до своєї садиби. Але що це? Хати не було. Тільки чорний комин стовбичив, та стояла розруйнована піч, а кругом чорнів обгорілий сад. Аж здригнувся хлопець, наче повернувся у спалене тітчине село. За городами ще чотири хати спалено, далі ще кілька димарів бовваніють. Матвійко не впізнавав рідного села. На сході поволі піднімався сірий світанок, порипував під ногами свіжий пухкий сніжок. Хоч бери та сніжки із нього ліпи. Колись на цій вулиці вони гралися з Дмитриком. Рідне село, яке 2 роки уявлялося затишним і мирним, тепер поставало перед Матвійком зовсім іншим, ніби чужим, схожим на ті, визволені Червоною армією, спалені й пограбовані села, котрі довелося хлопчикові бачити. Війна їх знівечила, наче перелицювала, переодягла в чужу й страшну одежу. До болю стислося серце. За руїнами хати височила чорна опалена осика, а берези на городі зовсім не було, як і багатьох яблунь у саду. Та довго стояти і роздивлятися Матвійко не міг, впаде підозра. Тому, постоявши, рушив вулицею. Нестерпно хотілося довідатись про діда й бабу, про батька й братів, про найщирішого друга Дмитрика, про однокласників, які тут неподалік колись жили. Закусив губу. Не можна цього робити. Рідне село. Матвійкове рідне село розляглося по берегах вузенької річечки, яка починалася поміж Очеретами та Верболозом біля самого лісу. Спочатку це був тихоплинний ручай, що огинав городи старих садиб і наповнював водою великий круглий став посеред села. Там вода шуміла під невеликою греблею,
і поспішала до широкого йдового ставу біля цукрового заводу. Звідти річечка струмила аж до самої розставиці. Старезні кучеряві верби пишалися над водою біля ставу, замріяно шепотілися поміж собою. За ставом у саду виднілися два будинки школи «Чотири річки», а праворуч від них на пагорбах за селом махали велетенськими крильми два вітряки, мололи борошно людям. За довжелезними колгоспними будівлями по той бік заводського ставу височила заводська труба цукроварні. При ній була десятирічка, у якій до війни вчилися Матвійкові старші брати Захарко і Петрусь. Туди й Матвійко збирався ходити. У літні канікули Матвійко любив працювати в колгоспі, то водоносом на жнивах, то колоски згрібати однокінними залізними граблями. У лісах навколо села було багато грибів, а в ліщинових балках – горіхів. Взимку в селі ставало тихо, бо земля вкривалася сніговою ковдрою і спочивала. Солом'яні стріхи одягали пухнасті снігові шапки, засинали гаї й сади, і все село, загорнувшись у темряву і тишу довгих зимових вечорів, ніби дрімало. Тільки вранці гомінлива дітвора в школі порушувала той спокій, наче будила село. У школі кипіло, клекотіло життя, мов у вулику. На великій перерві завгосп школи дядько Сміян ловив бешкетників і вів до хліва різати дрова, а сам колов до полінця. Упрівши, він знімав шапку, витирав під чола і усміхав. Аби вмів кіньми правити, а дорослі допоможуть навантажити на сани. Ось ти поїдеш? Спитав одного разу Матвійка. Коней умієш запрягати? Так, щоб не хвостом у шлею. Учні засміялися. А як же вмію? Кивнув Матвійко. Поїду. Матвійко ще змалечку любив ліс. Ходив з дідом Іваном по горіхи й гриби, а коли підріс, то ходив у дитячу бригаду брата Петруся полоти посадки маленьких сосонок та дубочків у лісі. Другого дня прокинувся ранесенько і, швидко зібравшись, побіг до колгоспної конюшні. Зійшлися парубки, запрягли коней у сани та й поїхали. Матвійко вмостився у соломі на санях і, погейкуючи на коней, наминав смачний пиріг, що мама дала в дорогу. За селом перетнули поле. Враз на переїзді поперек дороги опустилася довга жердина з чорними і білими смугами. «Стій! Шлагбаум закрили, поїзд іде!» – вигукнув чоловік з передніх саней. «Шлагбаум!» – повторив Матвійко пошепки. «Ще й не чув такого слова!» За кілька хвилин перед підводами щось загуркотіло, заторохкотіло, зацокотіли залізні колеса по залізних рейках, тричі протрубив довгими гудками паровоз і побіг, мов навіжений, далі. Так уперше Матвійко побачив поїзд. Так ось він який, а біжить як швидко. Що там коні проти нього? У вагонах люди поїхали. А як вони не бояться там сидіти? Над лісом зависало чорно-сіре небо. Лише де-не-де у ньому просвічувалися голубі віконці. Здавалося, що ось-ось над полями і головами замерехтять пухнасті метушливі сніжинки. Дрова в лісі лежали метровими стосами, притрушені зверху снігом, наче вкриті пухкою білою ковдрою. Кожні сани підвели до стосу дров. Матвійко прив'язав віжки до дерева, поклав коням віхоть сіна. Збив палицею снігову шапку з дров, а парубки взялися складати поліна на сани. «Лисиця! Лисиця!» – раптом вигукнув один чоловік. «Алюлю, руда!» Лисиця легко пірнала в сніг, стрибаючи, а довгий пухнастий хвіст маяв у повітрі.
сонце повернуло з полудня, коли підводи з дровами в'їхали на подвір'я школи, тієї самої, яку бачив Матвійко над ставком у центрі села. У тилу ворога. Щоб нічого не пропустити, Матвійко почав від крайньої хати. Озирнувся на поле, де наче недавно бігав пастушком, похукав на руки і, засунувши їх у рукави, пішов поволі, прокладаючи по селу першу снігову стежку. За спиною заскриготала корба біля криниці, дзенькнув об відро ланцюг. То в нашій криниці хтось бере воду, догадався. В іншому дворі рипнули сінешні двері. З хвіртки загарчав собака, але не загавкав. Може, й упізнав хлопця? Це ж собака. Запахло димом, який стелився над садами й дворами, обіцяв відлигу. Вже можна заходити жебрачити, вирішив Матвійко і зніяковів. Жебрачок. Якщо на своїй вулиці ніхто не впізнає, то на інших і поготів. У першій хаті подали дві картоплини, у другій – бурячок і моркву, у третій – шматочок хліба і цибулину. За подане шепотів спасибі, старанно складав усе в торбу, яку через плече почепив йому сам начальник розвідки. Сумний, похнюплений ходив Матвійко від хати до хати, кидаючи поглядом на всі боки. Де ж ті кляті фашисти? При одній думці про них перехоплювало подих. Насторожено прислухався і раптом стрепенувся. У селі пролунав одинокий постріл. У морозному повітрі прокотився відгомін і стих на околиці. Загавкали собаки, село прокидалося неохоче й тривожно. Підсліповите зимове сонце виглянуло з-за сивого обрію. Пухкий сніг поволі влягався, показував на потепління вдень. А десь опівдні почало хлюпати під ногами, наче ото весною. Ноги у Матвійка вже давно були мокрі, але він не звертав на те уваги, бо весь час мусив рахувати замасковані танки і самохідні артилерійські установки. Ішов поволі, з рукава кусаючи хліб, як це роблять справжні жебраки. «Певне, в полку вже обідають, гарячий борщ сьорбають», – думав заздрісно. «Аж запахло польовою кухнею». Згадав і колишнього кухаря Василя Замримуху. Аж ось і Дмитрикова хата. Постукав у хвіртку. На поріг вийшла жінка, змарніла й чорна. Матвійко ледве впізнав Дмитрикову маму, тітку Катерину. «Тітонько», – звернувся він до неї, ховаючи очі, щоб не впізнала, «дозвольте мені трошки погрітися у вас, а то я зовсім закацюбну». У цій хаті він сподівався перепочити, щоб іти далі. Жінка пильно глянула на старчиня. Насторожилася, придивляючись. «Якщо Дмитрикова мама й впізнає мене, то їй можна довіритися, як своїй», – подумав Матвійко. «Змерз, бідолашний», – мовила жилем тітка Катерина, оглядаючи безлюдну вулицю. «Заходь», – прочинила двері. «Сідаюсь тут на ослоні». «У мене гаряча юшка є, посюрбаєш, зогрієшся», – гомоніла притишено. «Ось у під палочка шматочок. Сідай, сідай, дитино. У мене теж є такий, як ти. Раденький, що сніг випав, то чкурнув десь із санчатами». «А може вона впізнала мене?» – ковзнув Матвійко поглядом по очах тітки Катерини, по фотокартках на стіні. Присів на краєчок ослона, як це роблять чужі несміливі люди. Намагався менше говорити, щоб голосом не виказати себе. І в той же час почувався, як удома. Оглядав хату,
крадькома блимав на тітку Катерину. Вона колись зашивала йому новеньку сорочку, яку він випадково розірвав, коли пішов з Дмитриком у перший клас. Дмитрик привів Матвійка до своєї мами, щоб зашила, бо вдома перепало б на горіхи. Тоді вони, троє школяриків, Дмитрик, Сашко і Матвійко, обідали разом ось тут за цим столиком. Схаменувся, взяв ложку. Хоча б Дмитрик не вскочив до хати. Обов'язково впізнає. А може відкритися? Поліцай. Не встиг Матвійко сьорбнути ложку юшки, як відчинилися двері кімнати, і до кухні вийшов кремезний, червонощокий поліцай. Хлопчик аж завмер від несподіванки. Враз онімів, тоді закашлявся, захлинувшись юшкою, закляк на ослоні, ховаючи очі і намагаючись проковтнути кусень підпалка з теплою юшкою. «Чого йому тут треба?» – гримнув поліцай на тітку Катерину. «Звідки це старчення тутечки взялося?» Оглянув жебрака, перевірив, що в торбі, потряс її. Тоді, взявшись за кобуру з пістолетом, вигукнув: «А ну, геть звідси, щоб і духу твого не було!» «То скоренько, чого розсівся?» «Це мій Небіж, пане поліцейський, племінничок. Сестра в Мовчанівці живе. Їх четверо, в неї голодують. Нехай би погрівся», – розгублено загомоніла тітка Катерина. «Сказано, щоб і духу не було. Чого розбазікалась?» «Зараз, пане», – заквапилася тітка Катерина. «Угу!» – пильно глянув їй у вічі Матвійко, так що Дмитрикова мама аж відсахнулася, заплакала, притуляючи хвартух до очей. Матвійко встав з ослона, крадькома поглядаючи на поліцая, перекинув через плече торбу і пішов до порога. «Мати дуже хворі, їсти нічого, мене чекають», – промимрив він. «От і довелося йти просити. І вам сказати, щоб прийшли. Мати дуже просили». «Захворіла моя сестричка. Горенько моє. Як же до неї добратися в таку негоду? Ой, лишенько, ой, горечко». Вона хапала рогачі, витягала з печі горщики, поглядаючи на поліцая, потім знову ставила їх у піч. «Я довго чекатиму. Знаємо ми таких племінничків, що в лісі живуть. Геть, я сказав. А то мені не важко й до управи відволікти. Та ніколи возитися». Дмитрикова мама і Матвійко поспішили за поріг. Поліцай все ще тримав руку на кобурі пістолета, наче боявся, що на нього хтось нападе. «Добре ще хоч проганяє, а не тягне до управи», – подумав Матвійко. Поволі, як ходять жебраки, почовгав до воріт. Зупинився, вдячно глянув на тітку Катерину, яка втирала сльози. Йому враз майнула думка пригорнутися до неї, як до рідної матері, і сказати: «Це я, Матвійко!» «Ой, будь обережним, товаришу гвардії єфрейтор!» – стримала його інша думка. Дмитрикова мама вдивлялася в обличчя жебрака, прислухалася до його голосу, наче намагалася пригадати щось дуже знайоме, і не впізнавала. Враз у Матвійка потекли по замурзаних щоках сльози, аж у роті солоно стало. То були справжні сльози, кривди й жалю. Зовсім по-дитячому втираючи сльози кулаком, Матвійко пішов до воріт. На вулиці розгорнув шматину, яка дала Дмитрикова мама, здивовано озирнувся. Там був окраєць хліба і невеличкий кавалочок сала. Справжнього, домашнього, яке він колись так любив. Тітка Катерина все ще стояла на ганку, дивлячись йому вслід.
Яка добра Дмитрикова мама! Такою і колись була, подумав хлопчик. А може впізнала, то добре. Йшов не поспішаючи, длубаючись у своїй торбині, роздивлявся довкола, підраховуючи гармати й танки. Потім пішов швидше, сміливіше, підбадьорений думкою, що одна небезпека вже позаду. «Обережно, товаришу гвардії єфрейтор, вони ж фашисти», – згадав слова начальника полкової розвідки. Жебрак. Сонце вже звернуло з полудня. Небо завалікали сиві хмари. Трохи похолодало, але мокрий сніг все ще хлюпав під ногами. На роздоріжжі Матвійко повернув праворуч і мало не зойкнув. У його приятеля Сашка в саду, де хлопці колись смакували соковитими грушами та сливами, стояли замасковані тигри, пантери і фердинанди. Скільки ж їх? Танків 10, самохідок 8. Чому Радів і сам не знав? Адже їх було багато, і всі вони повинні бути знищені. І так закортіло Матвійкові жбурнути по одній пляшечці з пальною рідиною на кожну потвору. Похнюплено, як справжній жебрачок, вдаючи байдужого, Матвійко йшов по рідному селу. Вийшов на центральну вулицю, попід кучерявими вербами поплентався мимо школи, яка ховалася в зимовому саду. Мимоволі зупинився, поглянув на обшарпані стіни, спустошене подвір'я. Паркану, на якому він розірвав новеньку сорочку, зовсім не було. Старезних груш і яблунь теж не видно. Стоїть коло дверей німецький вартовий з автоматом на переваги. І зважував, чи впорається їхній полк з такою силою ворожих танків і самохідних гармат. У шкільному саду теж нарахував 10 танків і 8 самохідок. На подвір'ї стояла новенька легковушка «Опель Адмірал». Так і є. Тут штаб великого з'єднання. Глубаючись у торбі, з-під руки позирав на гурт німецьких солдатів, що гелькотали біля броньованих страховиськ. «Век, век, панцир!» крикнув у нього за спиною гітлерівець. Матвійко, ніби не розуміючи, пішов далі вулицею. Фашист заступив йому дорогу і замахав перед ним автоматом. Хлопчик мовчки дивився на фашиста, кусаючи черствий хліб з рукава. Тоді обернувся і поплентався на другий бік вулиці, звернув у двір найближчої хати. Гітлерівець догнав його і, схопивши за руку, швиргонув з подвір'я, штовхнувши ногою так, що Матвійко проповз на животі кілька метрів по мокрому снігу. З торби покотилися в різні боки бурячок, морква, шматки хліба. Гітлерівці, що стояли коло танків, зареготали, щось вигукуючи. Втираючи мокре обличчя рукавом, Матвійко збирав свої мізерні пожитки, складав у торбу і намагався зрозуміти, про що вони белькочуть. Скривившись, пішов далі. Через кілька дворів наткнувся на фердинандів, які стояли замасковані поміж хлівами в садку. Гітлерівці знову виштовхали жебрака з двору, перевіривши, що в нього в торбі. Виходить, що біля ставка і біля школи їх найбільше. І офіцерів багато. Живуть у центрі села. А танків більше, ніж у нашому полку, і майже всі тигри та пантери. Пішов поволі на крайню вулицю, що біля колгоспних будівель і цвинтаря. Нарахував ще півтора десятка тигрів і пантер. Вирішив, що пора кінчати. Тепер уже небезпечно сновигати по селу на очах у фашистів. Можуть прискіпатись. Майже все оглянуто, підраховано. От іще хату дідуся й бабусі на старих садибах неодмінно треба провідати. Може, вони там живуть, якщо вціліли?
лишилося пройти тільки одну вулицю. Пересік провулочок і за городами, під ширококоронними вербами, побачив ще 5 танків і 4 самохідки. Мало не вигукнув: «Ого, це вже занадто!» По всьому селу розбралися, щоб швидше вирватися за село, легше вступити в бій. Добре було б дізнатися, коли вони і куди готуються рушати. Та в кого про це запитаєш? Неподалік колишньої колгоспної короварні, що стояла за городами, біля великого колодязя з високим журавлем, гули бронетранспортери, шумно перегукувалися солдати. Їх було аж чорно. Осторонь стояло багато автомобілів. «Механізована піхота», – догадався Матвійко. «Оце знахідка!» Він подумав, що військова розвідка сюди аж ніяк не могла б дістатися. Матвійкові захотілося негайно викликати свій полк і звільнити рідне село від цієї нечисті. От якби зараз кілька штурмовиків налетіло. Хоча б фашисти не випередили та не вдарили по наших, поки я тут. От якби рація, думав хлопець, закусивши губу. Пішов довгою вулицею, прямуючи до хатини діда й баби. Дмитрик шукає жебрака. Розтривожена Дмитрикова мама вийшла на подвір'я. «Дмитрику!» – гукнула сина. «Іди но сюди хутенько додому. Підемо до тітки Олі». «Іду!» – почула з вулиці голос сина. Шморгаючи носом, Дмитрик втягнув санчата в двір. Він любив ходити до тітки Олі. Там і заночувати мама інколи дозволяла. От і сьогодні він попроситься там лишитися. «Сину!» Мама пильно глянула Дмитрикові в очі. «У мене є одна...» Тихенько, щоб отой гаспід не почув. «Він ще в хаті. А хлопчик жебрачить по селу. З торбою через плече ходить. Фашисти таких не люблять, партизанами вважають. Сам знаєш, які вони звірі». Гаврило хотів схопити його, а тоді прогнав геть. «Ти йди ніби до тітки Олі, а тим часом розшукай і виведи з села хлопчину, щоб не потрапив посіпакам на очі. Іди хутенько, бо я й сама пізно додумалася, що можуть його схопити. Шкода малого». Дмитрик заквапився. «Може, той справді не жебрак, а партизанський розвідник? От би з ним познайомитися і подружити!» «Візьми санчата, щоб при якомусь ділі бути», – порадила мама. «Уважно придивляйся. Він ходить від хати до хати, такий обшарпаний, мабуть, сирота. Якби у нас цей пан Гаврило не жив, то я б не випустила хлопця з хати. Хай би з нами пожив, якщо сирота. Війна ж». Відчинилися сінешні двері, і на ганок вийшов поліцай Гаврило. Постояв хвилинку, блимнув на хазяйку з сином і швидко пішов з двору. Дмитрик зрозумів, що мамине бойове завдання зараз дуже важливе, і, схопивши за мотузочок санчата, визирнув за ворота. Поліцай уже був далеко. Тоді хлопець вибіг на дорогу і помчав щодуху в бік школи. Дмитрик з просоння міг сказати і показати, де і скільки стоїть танків та гармат у селі. Він просто так, для себе їх рахував щодня. Цікаво ж. А чи змогли б перемогти фашистів партизани? Ось уже кілька ночей не спить Дмитрик, думаючи, як пробратися до лісу і розказати партизанам, скільки в селі тієї німчури, аж кишить. «Ого! Скільки за одну ніч наїхало ще бронетранспортерів і різних машин з піхотою! А отих тигрів у провулку зовсім не було! Тепер аж 10! От якби партизани налетіли!» Дмитрик дивувався і нишпорив по дворах, шукаючи жебрака. Зустрів знайомих хлопців. Вони розказали, що бачили чужого хлопчину-жебрака на 2-й бригаді.
Дмитрик поспішив туди. Біг підтюпцем, штовхав попереду санки, падав перекидьки, ніби граючись, а сам пантрував по дворах. Ось він. Раптом Дмитрик зупинився і ледве не вигукнув: «Ось він!» Побачивши жебрака з торбою, він навіть злякався. Зупинився біля того двору, куди прошак зайшов, і стояв, чекаючи, поки той вийде з хати. Глей жебрак помітив хлопця біля перелазу і почав длубатися в торбі, поправляти її на плечі, сподіваючись, що хлопець за перелазом піде далі. Але той не рушив з місця, явно чекав когось. Тоді Матвійко, сховавши руки в рукава, зігнувся і поплентався до воріт. Переступив через перелаз, пішов дорогою. Хлопець дивився на нього мовчки. У Матвійка тьохнуло серце. Щось застукало в голові. Навіть трохи злякався. Невже Дмитрик? Чого йому треба від мене? Може, він з поліцаєм дружить? Матвійко вирішив негайно йти з села, аби обійшлося лихо-тихо. «Гей, пацан, ти чужий?» Раптом кинувся бігти за жебраком Дмитрик. «А тобі що?» Стараючись змінити голос, перепитав Матвійко. «Добре, що ти не чужий. Я ж тебе не займаю», одвів очі насупившись. «Я тутешній, сільський. А я ось, бачиш, міський. І чужий обірванець. Знаєш таке велике місто, Мовчанівку? Отож і мовчи, не чіпляйся». «Слухай, задрако, чого ти носа копилиш?» Підійшов ближче Дмитрик. «Мене мама послала розшукати тебе і провести за село, щоб поліцаям чи німцям у лапи не потрапив. Дуже злякався я твоїх німців». «Можуть застрелити або ж повісити посеред села, ясно?» «Всіх не перевішають. Дурень ти, от що! Навіщо ж самому в зашморг лізти? Ти що, їх не знаєш? Чого не думаєш своїм баняком? Тобі я і моя мама поганого не хочемо і не зробимо. Ми теж не збираємося з ними цілуватися. А тебе задарма на шибеницю теж не пущу. Куди тебе провести? Мама б у нас тебе залишила жити. Але ж поліцай, так мама сказала. У мене є де жити. І я сам знаю, куди мені йти». Дмитрик заступив дорогу жебракові. Матвійко не підводив очей на давнього друга, якого зразу впізнав по густому ластовинню на носі й щоках. Не хотілося, щоб Дмитрик теж упізнав його. Хто знає, чим він тепер дише? Тут і поліцай у них живе. «Мені додому треба. Мама хворі, сестричка. Їсти нічого», – показав Матвійко на свою жебрацьку торбу. «Вже воно вечір скоро, а дорога не близька. Ти вон тремтиш, як холодець на ложці. Простудися і теж захворієш. А ще їжачися. Ходімо зі мною до тітки Олі. Пообідаємо чим-небудь гарячим. Та зогрієшся. Тут недалечко. А тоді й підеш до своєї Мовчанівки. Там, мабуть, усі такі мовчуни, як ти». Матвійко все ще придивлявся до Дмитрика, бо той підріс і дуже змінився за ці майже 3 роки розлуки. Але це був той самий добрий і вірний друг і в школі, і в полі, якому він завжди довіряв свої мрії й таємниці. І все ж військовий розвідник в тилу ворога і пастушок у полі – то різні речі. Матвійко стояв і уявляв гарячий борщ, гарячу домашню лежанку, де можна зігрітися і обсушитися. Та й Дмитрик, мабуть, більше і краще знає розташування ворога в селі і за селом. От якби його розпитати. «Все село обійшов, шукаючи тебе», – сердито сказав Дмитрик. «А ти ще й викаблучуєшся». «І я все село обійшов, німецьких стусанів нахапався.
«Ти? Ти був там?» – притишено вигукнув Дмитрик. «Я ж кажу, що ти дурень. Сам лізеш на Бантину, щоб погойдатися посеред села. Тебе ж поліцай Гаврило хотів схопити ще в нас вдома. Якби мама не сказала, що ти наш родич, племінник, був би вже в управі». «Спасибі», – прошепотів Матвійко. «Ти що, думаєш, що я теж якийсь там запроданець, коли в мене поліцай живе, так? Він тільки виспатися в день приходить, а то десь швендіє з німцями. Нічого я про тебе не думаю, ти добрий хлопець. У нас ще й не такі хлопці є, разом до школи ходили. Ми б і сьогодні в партизани подалися, от чесне піонерське. Не дарма ж їхні хати спалили за батьків». Матвійко стрепенувся. «Я вірю тобі, дуже вірю», – ледве не назвав друга на ім'я. «Але ж мені пора йти. А партизани не здолають таку силу танків і гармат. Може, наші колись прийдуть? Але не віриться. Я знаю, що не здолають. А може, налетіли б, як от-то чапаївці, га? А наші обов'язково прийдуть, от побачиш», – запевнив Дмитрик. «А може, ніколи й не прийдуть», – сказав Матвійко байдуже. «Ну, давай знайомитися. Мене звати Дмитриком, а тебе?» – подав руку по-чоловічому, сподіваючись, що Матвійко все ж таки партизанський розвідник. «Макаром мене звати», – потиснув Дмитрикову руку Матвійко. Вона була міцніша, ніж колись. І цей потиск руки ніби підтвердив вірність друга дитинства. «Шкода, що я не у вашому селі живу. Ми б подружили». «Хе-хе, Макар, в мене був друг Матвійко. Дуже схожий на тебе. Навіть у голосі щось твоє. Ото був товариш, як рідний брат. Перед війною по...» «А Петро в партизани подався. Так фашисти лише хату спалили. А дід та баба перебралися в свою хатину на старих садибах». Матвійко рушив, на ходу мовчки слухав. «Шкода, що Матвійко не повернувся», – вів далі Дмитрик. «Ми б з ним обов'язково в партизани пішли». «Ну, гайда швидше, а то заклякнеш, поки доберешся до свого міста Мовчанівки». «Слухай, Макаре, у вас вдома є лежанка? Я люблю на лежанці спати». Матвійко, стипивши зуби, опустивши голову, напружено вирішував, як повестися з Дмитриком. «А санчата для чого тягаєш за собою?» – запитав, оглянувшись. «Так просто, щоб при якомусь ділі бути», – усміхнувся Дмитрик. «Так мама навчили». «Ну добре, Дмитре, ходімо до твоєї тітки. Я і ввечері не заблукаю. Час іще є. Удома натоплю лежанку і нагріюся». «Клади торбу на санчата», – смикнув Дмитрик. «Ні, не треба. Подумають люди, що й ти же брачеш. Це ж соромно, мабуть, у своєму селі. Та ще й коли не голодний. А коли фашисти чи поліцаї зустрінуть, тоді обох зашморгнуть на шибениці». «Що? Не дуже я їх боюся. Мене наш староста не зачепить. Він не такий, як перший був. Це той загнав мою сестру до Німеччини, але ж його вже немає. Якось уночі налетіли партизани і викрали старосту і двох поліцаїв. Цей поліцай, що в нас живе, тепер боїться партизанів. А новий староста – то мій далекий родич». Матвійко зупинився. «Ну, Дмитре, з тобою не скучно», – роблено всміхнувся. «З тобою непогано й подружити б. Гарним товаришем міг би бути». Дмитрик теж усміхнувся, але нічого не сказав. Санчата тягли вдвох, роздумуючи кожен про своє, позираючи довкола. «От і приїхали», – раптом задоволено сказав Дмитрик, переступаючи через перелаз. «Зараз ми тебе зігріємо», – уважно глянув на друга. І ця хата, і цей перелаз
Матвійкові теж були добре знайомі ще з маличку. Але він тепер був тут чужий, тримався як розвідник. На гарячій лежанці. Матвійко довірливо повернув до двору слідом за Дмитриком. Поки жебрак у сінях обмітав щобіт мокрий сніг, Дмитрик прошмигнув до хати і шепнув тітці Олі на вухо. «Тьотю Олю, не подумайте щось таке, не сумнівайтеся. Це хлопець жебрак, він з Мовчанівки. У нього мама і сестричка хворі лежать і їсти нічого. Я покликав його погрітися, а потім він піде собі. Мене мама послали, щоб вивів його за село, аби німці не підстрелили». «Заходь, заходь, хлопчику», – виглянула в сіни хазяйка. «Ви, мабуть, обидва змерзли, а в мене гарячий борщ, от і нагрієтесь». «А спати будемо на лежанці», – радів Дмитрик. «Вранці підеш у свою Мовчанівку». «Я ночувати не буду», – твердо сказав Матвійко. «Нагріюсь трохи і піду додому. Хворі й голодні мене ждуть». «Сідайте обідати, а тоді поговорите», – запросила тітка Оля. «Тоді я проведу тебе за село, добре?» – ніби попросився Дмитрик, заглядаючи в очі Матвійкові. «За село можна, якщо не соромно з жебраком ходити», – усміхнувся Матвійко, ховаючись від пильного погляду Дмитрика. «А чого тут соромитися? У нас часто ходять такі. Мені мама тебе доручила, ясно?» «Ясно», – кивнув Матвійко, сідаючи на ослоні. Хлопці зустрілися поглядами і мовчки відвели очі. То було все, може й кінець грі. Вмостилися мовчки біля столу, взялися за ложки. Гарячий борщ, засмажений олією з цибулею, Матвійко любив. Мама часто такий варила до війни. І хлопець відчув себе наче вдома в своїй. А ще, аби передчасно не смерклося, бо хотілося якнайдовше погрітися. Після обіду хлопці сиділи на гарячій лежанці, лузали соняшникове насіння, яке стояло на припічку в решеті. Дмитрикова тітка Оля сушила біля печі Матвійкові чоботи і ганчірки. Домашній затишок навіяв спогади, і Матвійко засумував. Тітка Оля все частіше придивлялася на хлопчиків, наче щось пригадувала чи впізнавала давно знайоме. Дмитрик раптом підвівся на коліна і рішуче сказав: «А давай разом шукати партизанів. Я сьогодні піду з тобою в Мовчанівку, а там у густі ліси чкурнемо. Там обов'язково їх зустрінемо і про все розкажемо. Не дарма ж їх фашисти бояться. Там із нашого села багато чоловіків і парубків. На села наскакують зовсім несподівано, і до нас часто приходять, всі про це знають». «Ну, то ще вигадав дурниці», – заперечив Матвійко. «Мама і сестричка лежать хворі, а я поплентаюся шукати вітра в полі. Сиди, Дмитре, на гарячій лежанці, а дорослі справляться і без нас. Крім того, в тебе поліцай живе. Який партизанський розвідник тобі довіриться?» «Ти що, хлопче, з глузду з'їхав чи що? Мені не довіряєш? То я б того поліцая сам...» І Дмитрик стиснув кулаки. «Я в нього викраду пістолет». «Оце вже справжня дурниця. Пізно ти прокинувся. Зараз фашистів багато в селі. Повісять», — рішуче сказав Матвійко. «Та залишимо пусте молоти. Борошна не буде. Воно вже вечоріє. Підемо через садиби і прямо на Мовчанівку. Санчата теж візьмемо, щоб при якомусь ділі бути», — усміхнувся Матвійко. «Мовчанівка ж не там», — заперечив Дмитрик, дивлячись на Матвійка збентеженим поглядом. «Ой, завжди. Мені ж треба ще побігти мамі сказати, що я тебе знайшов.
Ну то вона подумає, що нас обох німці десь застукали. Ти що? А поліцай? Насторожено вирвалося у Матвійка. До чого тут поліцай? Я швиденько. Грипнули двері, і Дмитрикові швидкі кроки загупали під вікнами. Побіг. Добре, коли обійдеться, невпевнено подумав Матвійко, ніжачись на гарячій лежанці. Приємно жити в своєму селі, у знайомій сім'ї, з рідними. Велика сім'я. Матвійкові у великій сім'ї весело й дружно. Якось у неділю мама заквапила Матвійка і Женю Жменю. «Вставайте, малечо, підемо до діда й баби». Переказували через людей, щоб ми прийшли, баба хворіє. Хлопчик і дівчинка зразу ж проснулися, стрибнули з печі на лежанку і заходилися збиратися. Адже вони підуть аж на старі садиби, куди вже не один раз бігали і без дорослих, щоб провідати стареньких. Діти бігли попереду, мама ледве встигала за ними, бо намагалася розповісти чи показати щось нове. Матвійко ніс вузлика з гостинцями для баби й діда, а Женя Жменя трималася за його мізинчик, щоб не відстати. Вийшли на дорогу біля старих садиб, задивилися на одинокий вітряк, що махав крильми на пагорбі, обійшли кошлате озеро, а тоді у вузеньку вуличку та й у двір. Там, одвернувшись вікнами від дороги, принишкла старенька хатина під солом'яною стріхою, що густо заросла товстим шаром зелено-сірого моху. Стріха повисала над землею, мало не торкаючись високої призьби, а стіни вгрузли в землю, бо побудована хатина була ще дідовими батьками. Хатина скидалася на велетенський гриб, у якого були ще й віконця. Трохи перекособочена, з похиленими дверима, справжня казкова хатинка. Старенькі давно вже бачили онуків і скучили за ними. Посадили їх на лежанці і взялися пригощати. Дідусь поліз на піч і дістав з-під комина торбину з ліщиновими горіхами. Насипав у Матвійків кашкет. Потім поклав дощечку і молоточок, щоб розбивати горіхи. «Дідусю, візьміть і мене в ліс по горіхи. Я вмію по деревах лазити», – попросився Матвійко. «Ще я знаю, як гриби збирати. Ми з хлопцями весь ліс облазили. Тепер з вами хочу». «Гаразд», – усміхнувся дідусь. «Раніше ти був маленький, то я один ходив. А тепер удвох будемо ходити, і мені веселіше буде». «Я вмію під сосунками повзати. Там грибів найбільше. А ви туди не залізете. Коли ми з татом ходили в ліс, то я більше від усіх назбирав грибів. А біля пеньків опеньки кубками ростуть, мов братики». «Ого, то ти вже все знаєш. А ще я люблю вигукувати в лісі. Тоді хтось у гущавині передражнює, аж страшно стає. Тато кажуть, що то луна від голосу котиться по лісі, і ніхто там не сидить і не передражнює. Вигукувати в лісі, особливо влітку, зовсім не можна. Пташки від того крику полохаються. Ліс любити треба, а пташок оберігати». Потім бабуся пригощала онуків і маму тушкованими грибами з картоплею і смачним узваром з лісових фруктів. Гарно і затишно онукам було у дідуся і бабусі. «Щось твоя мати розхворілася», – зітхав дідусь, звертаючись до Матвійкової мами, це про бабусю. «Ось бачиш, ледве ходить, все хазяйство на моїх руках. Не встигаю один, немає сил, діти мої. То я приходитиму допомагати». «День-два допоможеш, а тоді?» – розмірковувала бабуся. «Ну то ми так надумалися. Забирайте нас і наше господарство.
все одно наша хатина скоро розвалиться. У землю влазить, хилиться. Он ви про що, занепокоїлася мама. У нас тісно буде. Десь і верстат поставити треба. Та якось буде, дочко, помиримося, заспокоїв дідусь. Тепер на печі спали дід і баба, а четверо дітей покотом на солом'яній перині на долівці. Біля хлівця гелготали два неспокійні табунці гусей, а в хліві двоє поросят рохкали. Привіз тато і дідів ткацький верстат, на якому дід Іван робив полотно, рядна, людям і собі. Поставили його в хаті, видовбали ямку для підніжок, та й став дідусь працювати. Матвійко любив йому допомагати. Він залюбки сукав цівки, шпулі, подавав човник, коли впаде на долівку, а ще милувався, як швидко дід Іван перебирає ногами і запускає поміж основу гладенький човник. Хата наче ожила. Сім'я стала великою, а хата тісною. Матвійкові подобалася велика сім'я. Любив, коли посідають геть усі за великим столом обідати або на лежанці вечеряти. Напечуть чи наварять картоплі, мама внесе з погріба капусти та огірків, посмачить рижиєвою олією і аж за вухами хурчить. Тоді настає тиша. Лише каганець поволі ворушить своїм жовто-червоним язичком, стоячи на коменку біля печі, блимає і чадить, охороняє тишу. Вечір заглядаю у вікна. Десь під мисником сюрчить свіркун, чаклує, навіває сон. Сумнів і кривда. Ось уже третя зима минає відтоді, як Матвійко поїхав з села. Здається, недавно, а села не впізнати. І люди змінилися, якісь не такі стали. І все-таки майнула думка відірватися від Дмитрика негайно. Правда, коли той щось запідозрив і вирішив виказати жебрака поліцаєві, то все одно далеко вже не втечеш, наздоженуть за селом. «Завжди, завжди, розвіднику», – застерігав себе Матвійко. «А якщо? А коли? Та невже? Ні-ні, Дмитрик цього не зможе зробити, дружбі не зраджують». Ходики мирно стукотіли собі на стіні. Тік-так, тік-так, безупинно, одноманітно. Дарма їм до того, що на них щохвилини поглядає військовий розвідник. Але ж від них теж залежить своєчасне виконання бойового завдання. Тік-так, тік-так. А Дмитрик не йде. Матвійко обережно виглядає у вікно. От уже він подумки доповідає своїм командирам про виконання бойового завдання. А гляне у вікно, нервує, шепоче собі. То де ж він так довго? О 23-й за балкою, пригадуються слова командира взводу. Треба ж ще навідатися до діда і баби та поглянути, що там робиться на старих садибах. Чи й там стоять фашисти? Ну, а тоді прямо до балки. Матвійко враз схопився і став одягатися. Рішення визріло. І в ту ж мить рипнули двері. До хати наче вкотився з клубком холодного повітря захеканий Дмитрик. Очі його сяяли. Він був один, без поліцая. «Молодець, Дмитрику! Тепер я не заблукаю. Ну, поїхали. Проведу тебе за село, щоб ніхто не причепився. Бо пізніше не можна ходити по селу. Патруль чи поліцай може схопити. Взимку швидко темніє, а зі мною ти не бійся. Цей поліцай мене не зачепить. А той другий, брат мого однокласника Федька, Прокіп, так і пантрує, щоб когось схопити. Тітка Оля вийшла з хлопцями до перелазу, постояла хвилину, провела поглядом, доки їх окутали сутінки. Мовчки зачинила за собою двері. Матвійко йшов з торбою через плече, а Дмитрик тягнув санчака.
Вечір стояв теплий, і хлопці деколи кидалися сніжками, сміялися. Та раптом з-за рогу вулиці вийшли обидва поліцаї. Лише через дві хати виднілася садиба діда Івана. Матвійко вже збирався побігти, щоб скоріше зустрітися з дідом і бабою, і от маєш. Хлопці перезирнулися, поліцаї зупинилися. Прокіп здивовано дивився на жебрака. Підійшов ближче, показав Гаврилові. «Це що?» «А, це родичі!» Гаврило раптом схопив Матвійка за рукав і закричав на всю вулицю. «Ти досі лазиш по селу? Цуценя обскупане!» «У погріб його! Може, щось і скаже!» Наказав Прокіп як старший і підштовхнув жебрака. «Знаємо ми таких!» Поліцаї повели Матвійка до управи. Дмитрик забігав наперед, благав, пояснював, але нічого не допомагало. Він біг за ними і думав: «Нишпорять гадюки, заждіть же, я все одно доберуся до партизанів!» Матвійко раз по раз озирався. Невже Дмитрик їх попередив? «Давай, давай, злидень нещасний, не озирайся! Ти не дарма лазиш до цього часу, там спитають!» «Пани поліцейські, дядю Гаврило, дядю Прокопе, я правду кажу! Це мій родич з Мовчанівки! У нього мама і сестричка хворі, їсти нічого. Він більше не буде жебрачити. От завтра перевіримо, з якої він Мовчанівки», – гримнув Прокіп. «А зараз у погрібі хай переночує». Тоді Дмитрик схопив санчата і побіг уперед, щоб раніше розказати про все старості своєму двоюрідному дядькові. Хай захистить жебрака. Біг попереду і втирав сльози кривди й злості, незаслуженої підозри у зраді. «Я солдат». До кімнати старости поліцаї штовхнули Матвійка так, що він простягнувся на підлозі. З торби покотилося на жебрачене добро. «Що сталося?» – спокійно спитав староста. «От пане старосто, він приходив до нас і заодно трохи пожебрачив. Їсти нічого, всі хворі. Це наш родич, їй-богу, це наш родич», – тарабанив Дмитрик. «Ми вранці казали панові поліцейському, а вони не вірять. Відпустіть його, пане старосто, я виведу його за село», – слипував Дмитрик. Матвійко збирав своє добро, шморгаючи носом, розмазував сльози по обличчю. А позбиравши, став перед старостою, позираючи сердито на Дмитрика. Той не зводив з нього очей. Треба було попередити, щоб жебрак мовчав. Дмитрик приклав палець до губів, мовляв, я сам отгавкаюсь. А ти мовчи, щоб чогось не ляпнути. Староста не став довго слухати. Він стукнув кулаком по столу, закричав, мов навіжений: «Я знаю вас, зірви голови, шибеники! Лізете, куди заманеться, сунете носа, куди не слід! Все вам хочеться знати!» «Ви, Гаврила і Прокопе, не зачіпайте цих злиднів, і самі поздихають! Нехай йдуть собі в світ, поки ще не ніч!» Сердито наказав: «Слухай, Дмитре, забирайте цього старця нещасного, і щоб до ранку й духу його в селі не було! Чуєш? Геть звідси! Геть з нашого села, голодранцю! А ти дивись мені, а то підеш туди, де твоя сестра», — гримав староста на Дмитрика. До кімнати зайшов фашистський офіцер, сів до столу, дав знак старості звільнити приміщення. «Геть, геть звідси, шибеники! Ясно, Дмитре? Чого стовбичите?» — закричав староста. На вулиці хлопці чкурнули щодуху. Вони бігли без передишки, тримаючись за руки, забувши санчата біля управи. Ось уже й дідова хатина. У вікнах темно. Довкола тиша, мов у лісі. Зайшли в двір. Матвійко обхопив Дмитрика в обійми. «А все-таки ти справжній друг. Тепер я не боюся тебе.
«І ніякий я не макар і не жебрак», – прошепотів він. Дмитрик відступив крок, кивнув. «Значить, я не помилився, коли подумав, що це ти, Матвію?» «Ні, Дмитре, та про це потім. Я заберу тебе з собою, а зараз тихо». Прислухалися. Матвійко обережно постукав у шибку. «Там хтось є», – прошепотів. Після третього стуку озвався дідусь. «Хто там?» – почули друзі слабкий голос за дверей. «Дмитрику, говори, що це ти прийшов». «Дідуню, відчиніть!» «Це я, Дмитрик, що вам молоко приносив», – прошепотів у шпарину дверей. «Чого тобі, сину, так пізно?» «Я вже й спати збираюся», – сказав старенький, клацнувши засовом. Рипнули двері, і хлопчики шаснули в хату. Дідусь замкнув двері, запалив каганця. «Дмитрику, а хто це з тобою?» «Дідусю, це я, Матвійко. Не впізнали?» Взяв хлопчик дідуся за шкарубкі руки. «Я на хвилинку. Завтра ще прийду і про все розкажу. Не хвилюйтеся, ми з Дмитриком поспішаємо». «Який? Наш Матвійко чи що? А де ти взявся?» — придивлявся дідусь у темряві. «Дідуню, а де бабуся?» – розпитував Матвійко. «Бабуся, кажеш? Тиждень як поховали. Тепер я один як билина в полі, а вашу хату німець спалив як партизанську. Ми перейшли в свою, староста з поліцаями вигнали. Навіщо ж ти сюди прийшов? Зловлять, закатують супостати». «Та невже це ти, внучку? То виходить, що я вже не один?» – заплакав дідусь. «Ні-ні, ви не одні. Ми всі скоро повернемося. Дідунь, я зараз поспішаю. Завтра прибіжу. Вранці сховайтеся в погріб, бо буде бій». «Так треба. Все може трапитися. У селі німців багато». Обійняв старенького, пригорнувся. «Прощайте, дідусю, ми побігли. Ось вам трохи продукт. Де ми з тобою гусей пасли, біля вербички, тоді узнаєш. А там ще кілометрів 7-8 протопаєш по дорозі, і зовсім ясно стане». «Куди ти мене ведеш, Матвію?» – зупинився Дмитрик, тримаючи друга за руку. Матвійко засміявся. «Куди ти хотів і просився?» «До партизанів! Я так і знав!» «У місто Мовчанівку!» – усміхнувся Матвійко, поклавши руку на плече Дмитрикові. «Чесно скажу, немало перетремтів я в своєму рідному селі, щоб не зірвалася моя розвідка. Навіть тобі трохи не довіряв. І все через того Гаврила. Твоя мама і ти врятували і мене, і виконання бойового завдання. Про все доповім командирам». «Матвійку, і справді це ти? Та я. А замість пароля скажу. Часто згадую, як твоя мама зашивала мені новеньку сорочку ще в першому класі. Пам'ятаєш? А сьогодні знову відвела на пасть. По вік не забуду. Тепер впізнаєш, віриш?» «Тож і я з тобою», – Дмитрик обхопив друга. «Так, звичайно. Навіть добре, що ти пішов зі мною. Бо зараз ми повинні пробратися до своїх. Зарад гостинними полями у Вибалку нас зустрінуть наші солдати-розвідники. Отже, ніякий я не жебрак і не партизан, як ти думав. Я солдат гвардії єфрейтор гвардійського танкового полку, військовий розвідник». «Ух ти!» – Дмитрик був вражений. «Дорогами не треба йти, там патрулі шастають», – застеріг він друга. «Треба йти полями й долинами». «Та нам уже недалеко», – роззирнувся Матвійко. «А коли щось трапиться, то розбігаємося в різні боки. Тоді по одному доберемося до Ліщинової долини. Там тебе затримують наші солдати, не бійся. Про все їм і доповіси, якщо мене не буде довго». «Це кажу про всяк випадок, ясно?» – поплескав друга по плечу. «Ясно, товаришу єфрейтор», – серйозно сказав Дмитрик. «Не єфрейтор, а гвардії єфрейтор», – поправив Матвійко.
Розумієш, Дмитре, назад відправити тебе я не можу. Вранці буде бій за наше село. Наші танки вдарять по фашистах. Побачиш, як гвардійці воюють. От якби прийняли тебе в розвідники, ходили б разом у тил ворога, аж до Берліна дійшли б, щоб усіх фашистів знищити. А це далеко? – пошепки спитав Дмитрик. Хоч би в партизани прийняли. От і прийшли. Матвійко тричі свиснув. За хвилину ще тричі. Помовчали. Почувся свист у відповідь. Хлопці рушили в темряву. За ліщиновими кущами в долині їх зустрів лейтенант Лукончук з розвідниками. Матвійко відрапортував. Товаришу гвардії лейтенант, бойове завдання виконано. А цей хлопець мені допомагав, показав на Дмитрика. Ми з ним разом гусей пасли, такий не підведе. Лейтенант потис розвідникам руки, обійняв, подякував. А Дмитрик розгубився. Він почував себе, мов, у казці, яку вимріяв у нескінченні окупаційні ночі. Молодці розвідники. До штабу полку малих розвідників повів сам начальник полкової розвідки гвардії капітан Богулько. Командир полку вже знав, що розвідник повернувся і привів із собою ще й незвичайного язика. «Доповідайте, доповідайте, хлопці», – зустрів їх на порозі гвардії майор. «Знаю, всі закутки в селі обнишпарили. Молодці! Спасибі за службу!» Матвійко виструнчився, вигукнув: «Служу Радянському Союзу!» Дмитрик розгубився і зніяковів. Зайшов начальник штабу, розгорнув карту місцевості. «От зараз ми все, що ви принесли, занесемо на карту», – сказав він. «Біля школи замасковано 10 тигрів. За шкільним садом 5 пантер. У школі німецький штаб і склади. Біля млина 4 Фердинанди», – доповідав Матвійко, поглядаючи на Дмитрика, який сидів поруч і схвально кивав головою. «За колгоспним садом біля кроварні і конюшні 20 гармат з довжелезними стволами на гусеницях. Там люди живуть, хтось може загинути». «Ні, товаришу командир, біля контори хат немає, а худобу фашисти вже давно вивезли. За конторою великий гай і широкі ливади. До хат теж далеко», – пояснював Дмитрик. «Біля школи теж немає хат. Там великий майдан, а за ним став, балка і поле», – додав Матвійко. «Всі танки замасковані в селі, в садках». «Молодці! Спасибі гвардії Єфрейтор за гарного язика». «Бойова охорона перед селом», – додав Матвійко. Командир полку і начальник штабу робили позначки на карті, креслили ромбики танки синім і червоним олівцями, перемовлялися. А коли все було записано і розмова скінчилася, гвардії майор потис розвідникам, як дорослим, руки і наказав: «Тепер, хлоп'ята, наказую вам вечеряти і спати. Потурбуйся, Матвію, про свого товариша. Ви своє зробили? Далі черга за дорослими». І два майори знову схилилися над картою. Комісар полку провів розвідників до порога, вийшов за ними і передав їх старшині. «Нагодуйте і зігрійте дітей». «Єсть», – козирнув старшина, і, обнявши за плечі хлопчиків, пішов разом з ними. Танковий полк готувався до наступу. Роти за ротою одержували накази. Основні сили мали вдарити по ворогові біля колгоспних будівель. Самохідним артилерійським установкам наказано було знищити скупчення піхоти і машин біля колишньої контори колгоспу та біля короварні. Усім належало зайняти вихідні рубежі і чекати наказу. Довго не спали мої розвідники. Вони заново переживали весь минулий день і вечір. Довго перешіптувалися, ділилися думками і здогадами. А що ж буде вранці? Вдосвіта. Лише десь опівночі довкола запала тиша. Задрімали і Матвійко з Дмитриком.
та скоро почулося ревіння танкових моторів, аж земля задвихтіла. Бойові машини розповзалися по зашерхлих льодком полях і зникали в досвітній пітьмі. Перед світанком малих розвідників забрали в штабний сюдихід. «Скоро загримить бій», – шептав Матвійко Дмитрикові. «Ти ще не бачив, як наші гвардійці трощать фашистів? Ось побачиш». «Капут фашистам!» – уже, мабуть, вдесяте шептав Дмитрик Матвійкові. «Нехай знають, як хати палити та грабувати». Враз штабний сюдихід здригнувся, заревів і поспішив за танками. Командир полку гвардії майор підтримував зв'язок з підрозділами по рації. Та ось підійшов командирський танк, і гвардії майор пересів у бойову машину. «Зараз підуть в атаку», – шепнув Матвійко другові. «Звідки ти це все знаєш?» «За 3 роки служби знаєш». І тільки-но почав сіріти обрій на сході, командир полку по рації скомандував: «Вперед, гвардійці!» Танки заревли і рванулися в ранковий простір, вихором понеслися по засніженому полю. Дмитрик, замислившись, спитав: «Матвію, а тих поліцаїв зловлять танкісти?» «Якщо не втечуть з фашистами або не сховаються, то обов'язково зловлять. Наші гвардійці під землею їх знайдуть». «Вони ж як миші, чують погибель, можуть і втекти», – турбувався Дмитрик. Біля села двихтіла земля. Фашистські броньовиська зустріли гвардійців ще за селом і дали зустрічний бій. А з села поспішали все нові й нові танки, кидалися в бій, обходили з боків, ховалися в засідки. Проворні червонозоряні 34-ки нищили механізовані піхотні підрозділи ворога, що не встигли вийти з колгоспного двору. Пантери й тигри кидалися в різні боки, огризалися. То тут, то там валували чорні клуби диму з підбитих танків. Димові хмари заволікали небо, затуляючи перші промені ранкового сонця. Фашистські факельники підпалили штаб і склади. У центрі села палали колишній колбуд і магазин. Взялися полум'ям довгі колгоспні будівлі. Довкола тріскотіло, гуготіло. Одна з них – машина командира полку. Резервна рота помчала навперейми пантерам. За кілька хвилин 2 з них спалахнули, а 3-я позадкувала на леваду і застряла в багнюці, відстрілюючись. Там і добили її гвардійці. Пораненого командира полку витягли з палаючої машини і перенесли у бронетранспортер. Перев'язали поранену і обпалену ліву руку. Того дня в селі розвиднілося раніше, ніж завжди. Люди вилазили з погребів, куди поховалися ще вдосвіта, почувши стрілянину. Обіймали визволителів. А тим часом сонце котилося вгору. Пробивалося крізь затьмарене небо, мружилося і знову ховалося, наче й воно боялося тих вогневих баталій, які точилися на землі. Гуркіт і вибухи потроху стихали, влягалися в закутках сільської долини, притрушеної чорним пилом. Постріли рідшали, переносилися на край села, до лісу. Їх змінював глухий гавкіт собак. Гвардійські танки виходили за село. Піхотинці бігали по дворах, перевіряючи, щоб не залишились десь, бува, засідки. Зганяли на майдан полонених, підраховували трофеї. Гітлерівці кидали зброю на купу і ставали у нерівні шеренги з похнюпленими головами. «Поглянь, поглянь, Дмитрику! Оно той поліцай, що в тебе жив», – вигукнув Матвійко, поправляючи автомат на плечі. «Вигнав мене з твоєї хати і погрітися не дав. Ти ще й до старости потягнув». «А онде й Прокіп», – показав Дмитрик. «Які шустрі! Уже встигли й переодягнутися. А втекти не вдалося. Не ждали нас. Мабуть, люди допомогли затримати». «А вчора що витворяли по селу? У Німеччину скільки людей загнали?» «Не сподівалися на розплату. Бачиш, як очі ховають, запроданці нещасні». Поліцаї, скривившись, відверталися.
Їх повели під автоматами разом з полоненими фашистами. Оце так жебрачок. Того дня Матвійко з Дмитриком не розлучалися, мов голка з ниткою. З дозволу командира полку спочатку побігли до Дмитрикової мами, щоб показатися і заспокоїти її. «Ой, лишенько, де ж це ти блукаєш? Отаке на світі робиться, а ти хто знаде? Я ж тобі лише дозволила в тітки ночувати», – в сльозах зустріла мама Дмитрика. «Вже три рази бігала до неї». «Йде священна війна, тітко Катерино», – заступився за друга Матвійко. «Ваш Дмитрик ночував зі мною в танковому полку, де я служу, от і все. Привів ось вам, живого і здорового. Ви ж самі його послали, щоб мене провів. У таке пекло я не посилала». «Тітко Катерино, ваш Дмитрик дуже сміливий. Ми з ним учора виконували бойове завдання. А вночі пішли до мене в полк і там переночували». «Ой, хлопче, не збивай мені сина з толку. Хіба ж можна малим воювати? Де це ви бачили?» «Можна, мамо. Матвійко вже 3 роки воює. Ми вчора і сьогодні воювали разом, і ще будемо, бо я теж піду в солдати». «Он ви які герої, а мами повинні сльози за вами проливати». «Матвійку, а твоя ж мама де?» Матвійко опустив голову. «Мама і Женя померли. Ми ховалися в погребі від фашистів, і там мама і Жені захворіли. Ще позаторік їх поховали. Хату тітки Наді німці спалили. Тітка Надя в партизани пішла і там загинула в бою. Мене танкісти до себе забрали, сином полку назвали». Дмитрикова мама аж схлипувала та сплескувала в долоні, і туди добралися іроди. Душогуби прокляті, скільки людей загинуло. Вашу хату теж спалили. З усієї сім'ї один дід лишився. Інколи молока Дмитриком посилала, коли хмизу нарубаю, коли води принесу. Спасибі, тітко Катерино. За Дмитрика не бійтеся, а сьогодні дозвольте нам по селу походити разом, бо полк під... «Дідуню, а ось і ми. Я ж сказав, що сьогодні прийду», – кинувся Матвійко обіймати діда. «А ви ховалися вночі в погріб, як я просив?» «Завжди, завжди. Щось я тебе не впізнаю. Ти ж учора був жебраком, а сьогодні військовий. То це і справді ти, Матвійку?» «Все правильно, дідусь, я ж солдат». «Він військовий розвідник», – підтвердив Дмитрик. «Розвідник? Військовий? А ну, покажись до вікна. Як же це?» Дідусь виглянув у вікно. «Воно, бачиш, хлів згорів. Снаряд упав туди. Таке в досвіта робилося, страшний суд. А я потім у погріб сховався, тоді й втихло». Хлопці засміялися. «Треба ж було раніше ховатися». «Ну, та вже все позаду», – весело сказав Матвійко. «Тепер, дідусю, тихо. Фашисти тікають, більше не повернуться. От коли їх зовсім розіб'ють, тоді я повернуся до вас. Будемо вдвох жити. До школи з Дмитриком підемо. Он скільки уроків пропустили. Повернуться з війни тато, Захарко, Петрусь. Якби твоя правда, сину. Скільки я пам'ятаю, німці завжди на нас нападали і завжди були битими. То ти кажеш тепер військовий. Ще ж ніби малий. Рано ще. Так треба, дідуню, війна. Шкода, що мама і Женька Жменька не дожили. Скоро фашистам капут, а я зразу ж до вас приїду. Ось вам деякі продукти, подарунки від мене і командирів. До вас буде приходити ось Дмитрикова мама, і він теж, якщо не візьмуть його в розвідники. А мені ще далі йти, аж до самого Берліна. «До Берліна!» – прошепотів старенький. «А як же я сам? І старої нема!»
Дід Іван вийшов за хлопцями до перелазу. Матвійко пригорнувся до нього, заглянув у добрі сірі очі. «А тепер до командира полку», – потягнув за собою Дмитрика. В хаті, де зупинився командир полку, сиділи і комісар, і начальник розвідки Богулько. «Товаришу командир, товаришу гвардії майор, візьміть і мене в розвідники», – звернувся до майора Дмитрик. «Ось разом з Матвійком у розвідку будемо ходити. Нехай єфрейтор Панченко скаже». «Хороший ти хлопець», – лагідно глянув на Дмитрика гвардії майор. «Сміливий був без тебе розвідник. Але в тебе є мама, є де жити, будеш учитися. У Матвія, коли ми його знайшли, нікого й нічого не було. Я так думаю, що і гвардії єфрейтор Панченко залишиться вдома з дідусем. Будете разом учитися, корови пасти, старшим допомагати. А війна – це не для дітей робота». Командир полку глянув на комісара і начальника розвідки. Гвардії капітан Богулько схвально кивнув головою. Комісар полку сказав: «Згоден з вами». Гвардії єфрейтор Панченко уже добре повоював, а тепер і йому треба вчитися в школі. Хлопці розгубилися. Відверта розмова. «Товаришу гвардії майор, Матвійкові аж дух перехопило. Краще б я після війни пішов до школи». «Не поспішай, сину», – стримано сказав гвардії майор. «Ти добре знаєш, що ти не лише вихованець полку, а й за сина у нас з комісаром». «Так точно знаю». «Справа в тому, Матвію, що ми скоро вступимо на чужу землю. Там і до Берліна недалеко. Бої будуть ще запеклішими. Там ходити в розвідку – це не в своє село. Там чужа земля. Ми вирішили залишити тебе в рідному селі з дідусем. Підеш до школи, будеш учитися. У школі скоро почнуться заняття. А ти вже навоювався». «Я ж солдат, а не дитина», – обурився Матвійко. «Знаємо, товаришу гвардії єфрейтор. Тобі як солдату можна б і наказати, але ж не хочеться. Ти людина військова, і наказ повинен…» «Не забувай, Матвію, що в тебе одинокий дідусь лишився. Хто про нього потурбується? Ти думав про це?» – спитав комісар. «Але ж війна ще не скінчилася. Хіба ж можна?» – тихо вимовив Матвійко. Він раптом відчув, що втомився від клятої війни, нелегких воєнних походів, смертей і небезпек. Бо ця війна не схожа на ту, в яку в полі гралися пастушки, у чапаєвців або в червоних і білих. Усе пережите зринуло в пам'яті хлопчика. Матвійко часто думав про рідне село, навіть чекав того часу, коли повернеться додому. Але ж війна ще триває, то як же можна розлучатися з бойовими друзями? Хай би вже війна скінчилася. «Що ж, Матвію, нам теж нелегко з тобою розлучатися», – тихо сказав командир полку. «Та війна, браток, війна». Матвійко стояв, стримуючи сльози, силкуючися, щоб не заплакати. Він полюбив командира полку як рідного батька, але й поважав, побоювався як командира. «Ну, прощай, сину», – обійняв як рідного, затримав в обіймах хлопця командир. «Дивись, комісар, щоб у нього все було гаразд. Вітайте від мене дідуся. З Дмитриком допомагайте старенькому. Там старшина дещо передасть вам на перший час. А ти добре вчися, піклуйся про дідуся. Ну, а там і батько прийде, і брати повернуться з війни. Все стане на свої місця. А зараз іди з комісаром. Він усе влаштує, щоб добре було». Повернення. Зимове небо повисло над селом сивою пеленою. Надвечір сонце багровіло, примружувалось на негоду. Дід Іван був у хаті.
оббираючи картоплю, готувався щось варити і зовсім не сподівався на гостей. Почув тупіт, і, випроставшись, дід побачив двох військових. «Дідуню! Дідуню, я з вами залишаюся!» – з порога вигукнув Матвійко. «Будемо вдвох жити. От і комісар зі мною прийшов. Знайомтесь, дідуню!» – щебетав онук. «Добрий день вам, Іване Потаповичу!» – привітався комісар до дідуся, заглянув у повеселілі очі. «То сідайте, сідайте! Зараз картоплі насмажимо, огірочка внесу! Може, зголодніли? Вже давно час обіду минув!» Дідусева хатина Грибок привітно дихала домашнім затишком. «Ми зараз хутенько!» – заметушився Матвійко. «Діду, принести водички?» – заглянув у порожнє відро. «А я дровець приготую», – вийшов у сіни комісар. «Більше нам нічого й не треба. У солдатів усе є в речових мішках. Старшина гарно постарався». Дідусь розпалив у печі, полум'я лизнуло челюсті, дихнуло теплом. «Приїхав назовсім», – шепотів собі дідусь. «З війни ж повернувся, з такого пекла, а ще ж малий». Два єфрейтори. Матвійко майже щодня навідувався до рідної садиби. Згарища, де були хати і хлів, позаростали високими бур'янами. У саду не лишилося й половини фруктових дерев, пустка та й годі. Весною з Дмитриковою мамою посадили картоплю на городі. Тітка Катерина сказала, що коли хтось повернеться, то буде чим жити. І щоб земля дарма не толокувала. Тепер Матвійко частіше забігав сюди, подивитися, чи сходить. Якось після школи він ще здаля побачив, що за руїнами хтось сидить на обгорілій колоді. У руках милиці. Ще й дві жінки стоять і плачуть. Наче на кухаря замримуху схожий. Матвійко притишив крок, приглядаючись. Військовий чоловік з погонами єфрейтора підвів голову, підперся милицями. «Дядійко! Ой-ой, хто це? Тату! Тату!» – побіг він щодуху, схопив за руки, обійняв нахилену голову, заридав, пригортаючись. «Матвійко, рідний, ти живий! А я весь час рушу. Тоді вийшли за городи і попрямували на старі садиби. Дід Іван стояв на порозі, збирався кудись іти. «Миколо!» – впізнав ще здаля зятя. «Ти живий!» – вигукнув радо. «Еге, дорогий мій, от бачиш, як воно тебе!» «Та нічого, нічого! Сходьтеся помаленьку по одному, будемо якось жити!» «Аби без фашистів, любі мої! Сідайте, сідайте! Нікуди я вже сьогодні не піду! Оце думав проскочити до правління колгоспу. Голова дає роботу. Охороняти ожереди соломи на 5-й бригаді. Буду трудодні заробляти». «Добре, тату, завтра підемо разом», – сказав Матвійків батько. «Будемо гуртом все робити. Нашому горю тепер не зарадиш». За вечерею кожен розповідав про себе. Розглядали фотокартки, які дід Іван заховав у скриню від поліцаїв та німчури. Ось вони. Мама з Женькою Жменькою. Поруч Матвійко. Тато з мамою, Захарком і Петрусем на іншій карточці. Всі усміхнені, веселі. Коли Матвійко ліг спати, перед ним у спогадах ожили жорстокі бої. Мама з сестричкою, друзі, що загинули. І він знову йшов, біг, маскувався, стріляв. Згадувалося довоєнне життя рідної сім'ї, друзі-пастушки. Ось прийде літо, і він з хлопцями поведе колгоспних коней пасти вночі. Прокинувся Матвійко вдосвіта, та дідусь підвівся раніше за нього. «Внеси-но, сину, дровець оберемочок, я в печі розпалю. Сніданок приготую, тобі ж до школи йти». «Ми з татом разом підемо.
А мабуть, усі разом підемо. Ми з татом до контори колгоспу, а ти до школи. Хлопчик пишався, що йде поруч з батьком-фронтовиком, хоча кривдно було дивитися на милиці, на які тато спирався. Ішли селом батько і син, два фронтовики, два єфрейтори. День видався сонячний, село знову ожило, загомоніло дітворою, дихнуло на повні груди. Школа тепер називалася Семирічкою і працювала тільки в одному будинку, що вцілів у дві зміни. Спалений будинок уже збиралися відбудовувати. Задзвонив такий чарівний, такий зазивний шкільний дзвінок. У класах було повно переростків. На великій перерві усіх учнів викликали у довгий коридор на урочисту лінійку. Коли гомін стих, директор школи оголосив: «Діти, до нас прийшов з цікавими новинами воєнний комісар нашого району. Надається йому слово». Учні зустріли райвійськома гучними оплесками. «Шановні учні і вчителі», – заговорив комісар, «у вашому селі до війни жив хлопчик. Пройшов жорстокими дорогами майже всю війну. Показав себе безстрашним воїном-розвідником гвардійського танкового полку, який визволяв ваше село від фашистських загарбників. Ходив у розвідку в тил ворога. Тепер цей хлопець повернувся в своє рідне село і вчиться у вашій школі. Це гвардії єфрейтор Панченко. Учень 5 класу. Гвардії єфрейтор Панченко. Вийдіть зі строю». Матвійко стройовим кроком вийшов уперед, повернувся перед шеренгами учнів, наче перед солдатами, цокнув каблуками. Всі затамували подих. Комісар дістав з маленького чемоданчика коробочку і голосно промовив: «Від імені Президії Верховної Ради Союзу РСР, за дорученням командування військового з'єднання, вручаю гвардії єфрейторові Панченко Матвійко на мить розгубився, а тоді, як слід воїнові, вигукнув на всю школу: «Служу Радянському Союзу!» «А ще я вам скажу», – продовжував комісар, «у Панченка був щирий і відданий помічник в тилу ворога. Це Дмитрик Зубченко. Дмитрику, прошу вийти вперед». Дмитрик, як і Матвійко, ступив два кроки і став поруч з другом. «Командування гвардійського танкового полку доручило мені виголосити бойову подяку розвідникові Дмитрикові Зубченку і вручити подарунок – книги для 5 класу. Гарно вчіться, дорогі наші розвідники!» Райвійськом обійняв Матвійка і Дмитрика, щиро поцілував. Джерело. А час не ждав. Уже й літо 1944 року минуло. Ранкові приморозки сковували землю. Щодня надвечір Матвійко з батьком вирушали допомагати дідові стерегти колгоспне добро. Вони оглядали місце, де був у жнива тік для молотарки, милувалися з гайкою горобців, що весело цвірінькали по весняному. Загублене жито проросло, густо врунилося і солодко пахло. Чутно, як за широкою балкою над ставом шумить працює цукровий завод. На диво уціліли всі корпуси, височила труба. Завод приймав новий урожай цукрових буряків, починав виробляти цукор. Там до війни ми з мамою працювали, пам'ятаєш? І нам з Женькою рудого цукру приносили. А цієї зими я он по тих балках та полях у село на розвідку пробирався. Тоді це був тил ворога. І не боявся. Чому ж боявся? А хто ж краще міг розвідати ворожий тил? Пишаюся тобою, сину. Молодець. Ходімо, тату, до пастушкового джерела. Я там довго вже не був. Мабуть, усі пастушки нашого села
виросли при цьому джерелі. І я, і мама, і дід з бабою. Усіх воно напувало. Для всіх є джерелом життя. Матвійко спустився у балку на моріжок, де колись спас гусей біля вербички, обхопив її стовбур, погладив, мов коси, довгі жовті віти. Тоді стрибнув у невеличке провалля ярочок, де тихо дзюрчало, струменіло, як і колись, кришталеве джерельце. Став перед ним навколішки. Зачерпнув у пригорщ і став сьорбати прозору прохолодну водицю. «В чому ж татові занести?» – подумав, підводячись. «Він не зможе сюди спуститися на милицях». І знову стулив міцно долоні в пригорщ, зачерпнув води для батька. Вербичка шепталася з вітром. Може, віталася з хлопчиком-пастушком? А теплий вечір уже окутував село в долині, навівав прохолоду. Матвійко стояв у рідному полі, замріяно дивився на вибалок, де в неглибокому ярку дзюрчало сріблясте джерельце, і вітер над ним колихав довгі коси давно знайомої, одинокої, жовтої вербички. Кінець озвученої книги. Запис проведено